О, є. А ну, зараз подивимося. Ага. А, почекайте, зараз зроблю. Друзі, вітаю вас. Ми починаємо наш стрім «Жива торгівля». Сьогодні ми торгуємо разом з Владом. Влад – частина нашої любої команди, яка старається творити красоту для вас. Тому ми починаємо. Давайте зараз стартанемо зі того звук відео. Тобто давайте так по черзі. Перше, напишіть про якість звуку, наскільки ви нас чуєте, бачите. Раз. Друге, напишіть декілька слів про себе. Хто ви, звідки ви, як давно в трейдингу, як взагалі почали за нами слідкувати. Влад, скажи, будь ласка, скажи щось від себе. А ви чуєте, Влада? Почекаємо, безка, походу, не тягне. От курва. А ну, говори щось. Я говорю щось. О, я бачу нарешті. Так, говори. Друзі, тоді ще раз. Всіх вітаю на стрімі. Сьогодні ми з Юрою хочемо вам показати справжній клас в тому, як трейдити. Трошки про себе. Звати Влад, займаюся трейдингом більше 2 років. За цей час пройшов через всі можливі стратегії, через всі пастки, на які попадаються новачки. Ну і, так сказати, from zero to hero. Від нуля до прибуткового трейдера. І Зараз торгую на власні гроші, зараз торгую в команді Bico Trading. Кайфую від процесу, допомагаю іншим заробляти більше. зараз я ще, пане, дай, я ще візьму в Діскорді закину, що ми стартанули. Само собою. Онлайн. Друзі, дивіться, на рахунок Влада скажу від себе, от одна з причин, чого ми почали разом працювати, тому що Влад відповідальний, і ми так само разом з ним працювали, і я люблю дуже людей, які серйозно ставляться до процесу, тому що більшість людей, які проходять трейдинг, вони думають, що це буде якась халява, що вам хтось щось дасть, що вас хтось чекає і тому подібне. Насправді трейдинг це, якщо хтось з вас є з групових навчань, які я проводив, це є велика ігра, в якій беруть величезна кількість людей на цій планеті участь, і заробляє той, хто має якусь перевагу над іншими, і ця перевага може бути швидкість. Ну, наша це є швидкість, тому що ми бачимо великі об'єми, і якщо крупняк зайшов, йому тяжко туди-сюди виходити. Тобто кожна людина має знати свою перевагу, і тоді є можливість побудувати прибуткову торгову систему. Але є частина людей, які приходять цю двіжуху ніби як в казино, краще от вже краще не займаються цим як казино, вже багатьох в готелях зробили нормальні казино, підіть там, конячку йобніть. Я буду чуть матюкатися, але це таке. Покер розкиньте в рулетку. Навіщо вам цей трейдинг? Тут ви більше грошей злиєте, ніж в казино. Ми онлайн. Араби люблять торгувати, вони люблять торгувати, тому що в них взагалі казино це харам. Зараз я ще закину в телегу, що ми онлайн заходимо. О. Ну, у них же по шаріату заборонено, так що вони, коли приїжджають в інші країни, там же шаріат можна порушувати. Так що вони дуже сильно азартні. Харам, вони це харам називають, і вони не люблять, вони чуть по-іншому до цього ставляться. Типу, вони, до речі, Форекс в них тому і популярний, тому що, типу, в казино не можна, а трейдити можна. Давай я ще чуть скажу, друзі, яка буде програма? Сьогодні ми декілька слів з Влада візьмемо, він розкаже коротенько про свій шлях, тому що я вже в цій ніші 8 років в брокері працював, мені вже в деяких моментах складно згадувати новачків, яких ці труднощі в таких деталях, тобто він більше оце нагадає, які були складні моменти в нього, як він їх проходив, він їх розкаже, поділиться з вами. Далі ми будемо шукати живі торгові ситуації, які прямо зараз можемо відторговувати.
І якщо ми їх не знайдемо, ми покажемо, я вам покажу свої топові трейди минулого місяця, покажу причини входу, і багатьом з вам це буде такий інсайт. І так Я само теж покажу. і Влад покаже. Тому програма на годину-півтори точно вистачить, тому зараз накидайте лайків, чим побільше, щоб YouTube індекснув відео, багато побачило. Так само поділіться з друзями, яких ви поважаєте і любите, бо ми стараємося, ми вкладаємо душу в створення контенту. І особливо в україномовному ринку, я думаю, що от аналогів, саме україномовних, це майже unreal знайти. Тоді давай, Влад, починаємо з першого. Давай починаємо коротко з тебе. Скажи, взагалі, коли ти вирішив зайти в трейдинг? Коли це було? Що у тебе спонукнуло? Скільки це? 2 роки назад я тоді ще працював тімлідом в відділі продаж. І от у мене була стабільна кількість грошей, які я робив понад свої витрати. І я просто не знав, що робити з цими грошима. Це було занадто мало, щоб відкрити якийсь бізнес, або там купити якусь квартиру, машину, навіщо купляти машину, ще більше витрачав би. І забагато, щоб просто лежали під подушкою. Хотілося примножити капітал, а не втрачати все через інфляцію. По суті, я так думав. На той час інфляція була 7%. Це ж означає, що цілий місяць в рік я працюю абсолютно безплатно. У мене все держава забирає, всю зарплату за місяць, уявляєш? І тоді ж на очі мені попалася книжка «Золотий стандарт». Вона там про біткоін, про різні економіки. І так я і дізнався про нього. Я дізнався про криптовалюту. Спочатку саме базово, відкладав по 200-300 баксів в місяць, купляв біток, але виходило весь час так, що я купляв на самих високих цінах. І мене це максимально дратувало. Саме так я ловив ФОМО і продавав мінус. Так злив 20% капіталу. Ти скажеш, що звук слабкий, почекай секунду, пане, перепрошую. У мене? Давай ближче мікрофон поставлю, так краще. Тебе так краще чути. Друзі, також, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх зараз. Якщо, також поділіться зараз, які моменти, на якому етапі ви зараз, саме в трейдингу, наприклад, початківець вже трошки знаєте, більш-менш є система, почали заробляти і масштабуєтесь. Тобто їх є декілька етапів. Напишіть, на якому ви зараз, і що би ви хотіли би зробити, щоб перейти до наступного. Кінцева ціль взагалі в цьому бізнесі – це є бути вільною людиною, заробляти достатньо грошей, щоб закривати всі свої потреби, допомагати близьким, батькам, дітям. Я думаю, це є кінцева ціль кожного. І напишіть, наскільки ви зараз близько бачите себе до цієї цілі. Тоді, пане, ти кажеш про інфляцію. Це ти більш прошарений. Скажи тоді, давай, те, з чим більшість людей стикається, як ти злив свій перший депозит? Чи ти його злив взагалі? Не злив. Залишилось 10%, я навчання купив, пройшов і став нормально торгувати. В цьому плані мені пощастило. 10% це теж рахується вже злив. Тоді бажай, що злив. Тож не обов'язково, що тебе має ліквіднути. Факт зливу, що тебе була якась стратегія, думка в голові, що ти можеш без навчання, без нічого заробляти, і до тебе прийшло усвідомлення, що цей підхід нереальний. Зазвичай в деяких людей це приходить, коли їх ліквідує, а декого декілька разів ліквідує. Якщо ти сам дійшов до цього, це вже означає наявність інтелекту. Я попав, по суті, в найгіршу пастку. Мені хотілося якомога швидше розбагатіти. Те ж саме, що і хочеться більшості з тих, хто приходить в цей ринок на самому початку. І я попав в таку пастку, що я почав займатися венчурними інвестиціями в криптовалюті, абсолютно нічого не розуміючи про монети. Тобто запускається якийсь новий проект, ти береш, заходиш в нього максимально на хороші гроші і чекаєш, що там, коли він заліститься на біржі, або там, коли якісь класні новини вийдуть, то ти заробиш там 2-3 ікса, тобто багато разів більше, ніж ти вклав. І я так злив десь 6 тисяч євро, і потім я такий
знаєш, останні 500 баксів краще потрачу на навчання і почну торгувати нормально. Ми просто так само брали участь в венчурних цих інвестиціях, і я просто розумію те, про що ти. Я розумію, про що ти. 100%. Ну, на початку працювало, а потім перестало. А це на хайпі було більше, коли був от хайп крипти, ці венчурні інвестиції ти робив? Та, це вже хайп почався, всі там говорять: я там на пресейлі таку монетку купив, я її потім продав вдвічі більше, я заробив там 5 іксів, 10 іксів. Ну, і гріх пропускати було, правда? Ну, насправді, я тобі скажу, що був реально період, коли реально ICO-шки давали, і навіть всякі швак, всякі какахи злітали. Ну, досвід, пане, супер. А скажи, от тоді по самого трейдингу, чого ти вибрав трейдинг, а, наприклад, не інвестиції, бо є там деякі ребята, не буду називати, не люблю рекламу безкоштовно робити, хто там купляє монетки, тримаємо надовго і тому подібне. Чого, наприклад, ти вирішив, ну ти зараз скальпінг? В чому перевага? Я скальпер, так. Я роблю пару хороших угод раз в день, і мені вистачає. Може, деякі просто з наших глядачів не знають, інвестор, він от купляє і там тримає місяць-два, інколи більше. Тобто, по суті, йому не потрібно глибоко знати технічний аналіз, він просто там про монетку прочитав. Мені інвестинг між скальпінгом і інвестингом різниця в тому ризику, який ти набереш, і різниця в винагороді. Ти ризикуєш набагато більше, будучи скальпером, але і винагорода суттєво більше. Ну, а я приходжу не для того, щоб байдики бити там кожен день. Я вирішив зробити це основною професією, тому що вважаю, що це вершина піраміди Кійосакі. От ті, хто читав Кійосакі, вони пам'ятають, що там є квадрант доходу, 4 квадранти. Перший – це там найманий працівник, другий – там менеджер вищого звена, третій – це власник компанії, четвертий – це інвестор. Для того, щоб бути інвестором в крипті і нормально з цього жити, тобі потрібно мати пару мільйонів доларів. А і в крипті зараз сильно не поінвестуєш. А я би поспорив на рахунок цього. Можливо, в якісь там проекти, які тільки починають. Знаєш що? Ну. Самі крутіші проекти – це ті, які на ведмежому ринку великі фонди вливають в них. Вони потім на наступному циклі найбільше стріляють. Це так, як Solana була, там Alameda Research вкладала. Коротше, дуже багато проєктів, якраз під час відмежки вклало десятки мільйонів. І це просто приклад того, що це є найсильніші проекти. Бо ти ж хочеш, багато людей плутають торгівлю на споті з інвестиціями. Тому що коли ти на споті, якщо вже монетка на Binance, це вже все. Це означає, що це вже її вже роздають по факту. Угу. Її вже по факту роздають, її задача там розігнати і роздати по хаях. Так як Степан на Binance пресейл по 1 центу, а вже ціна дійшла до 4 з чимось. Тобто 40, скільки іксів? 1 цент. 400. 400 іксів. 400 іксів. Тому, але в більшості випадків не буде у нас доступу до таких пресейлів, тому що вони зазвичай закриті. Потрібно бути або мільярдером, або мати там велику свою компанію, де з тобою самі зв'яжуться проекти і будуть пропонувати вкластись. Так. Тому я теж з цією тим збився. Сорі, я тоді розкажу. Тому, я справді горю від цієї аналогії, що коли ти найманий працівник, у тебе є ставка, умовно, ти, не знаю, візьмемо саме базове, ти там охоронець в супермаркеті. Тобі похер, що ти робиш, ти там просто маєш стояти на одному місці, слідкувати там, щоб ніхто не крав, і ти отримуєш ставку. Як тобі підвищити свою зарплату? Та у тебе майже немає для цього опцій. Ти маєш або на другу роботу ходити, або трейдингом займатися. Я працював менеджером по продажам саме по тій причині, що твоя зарплата залежала від твого результату. Чим більше ти робив дзвінків, чим
краще у тебе був навик, тим більше ти заробляв. А в трейдингу це ще краще, тому що в продажах ти весь час складаєш свій час і ти по ньому обмежений. Ти не можеш масштабуватися. А в трейдингу ти можеш це робити. Ти заробляєш відсоток від свого капіталу. У тебе 100 баксів, і, скажімо, ти робиш 20% в місяць, ти заробиш $20. У тебе буде 10 тисяч баксів, і ти заробиш 20% в місяць, і ти заробиш $2000. Про 100 баксів, ну, 20 тисяч доларів в місяць. Тобто тут є масштабування. Ти весь час складаєш одну і ту ж саму кількість часу, але твій прибуток росте. І ось це от найкрутіша річ, яка є в трейдингу для мене. Саме тому я і хочу цим займатися професійно. А ще ти так і не сказав, чому саме скальпінг? Ну, трейдинг він різний буває, чому саме скальпінг? Чому ти бачиш перевагу взагалі, переваги і недоліки скальпінгу в порівнянні з іншими підходами? Порівняємо тоді скальпінг зі свінг-трейдингом. Свінг-трейдинг – це коли ти там 2-3 дні угоду тримаєш, а скальпінг він такий короткий, і ось це от найкайфовіше. Ти тримаєш угоду, ну, 2 години, 3 години. Інколи ти її навіть просто півгодини тримаєш, і все, ти вже вийшов, ти вже в плюсі, тобі абсолютно все одно, що відбувається, закриваєш комп'ютер і йдеш гуляти. А якщо ти свінг-трейдер, ти відкрив угоду, і ти будеш через неї паритись 2-3 дні. Ну як можна це взагалі витримувати? Ти лягаєш спати, і ти думаєш, а що станеться з моєю угодою, коли я засну? А якщо я проснусь, і мене виб'є по стопу, ну будеш погано. І у тебе гірший сон, ти там гірше зі своєю родиною спілкуєшся, зі своїми близькими, ти там гірше їш інколи. Ну ти відкрив свінг-угоду там на 10 тисяч баксів, і все, ти ж ідеш кудись, і ти не можеш думати ні про що інше, як перевіряти свій телефон, дивитися, а що там з моєю угодою відбувається. Ну, коли ти скальпер, я пам'ятаю, закрив. Коли в мене цей вже ризик нормальний був в свінгу на угоду, я залився там 3 трейда, і реально посеред ночі прокидаюся, тому що там ризик на трейд там $250, 3 трейда, 750 баксів. І я знаю, що якщо біткоін, сука, дасть, блядь, якийсь зараз імпульс в любу сторону, виб'ють, і потім підуть куди треба. І пару разів так було. Друзі, взагалі, поділіться, хто з вас, цікаво, наскільки ми похожі всі. Поділіться, чи було так, що ви прокидалися там посеред ночі, зранку, і перше, що ви робили, відкривали там біржу і дивилися, а де там мої трейди, що там відбувається? Поділіться і опишіть, яке взагалі у вас відчуття було тоді. Тому, пане, я шарю. Я, до речі, коли почав скальпінгом займатися, я сплю як дитя зараз. Ну, але який мінус скальпінгу? Те, що в моменті ти переживаєш набагато більше, ніж якщо б ти був в свінг-позиції. Ціна коливається набагато сильніше в твою сторону проти твоєї сторони. І ти починаєш через це нервувати. Ну, не факт, пане. Я тобі скажу, оце відбиття... У тебе ні? Ну, в мене, я не знаю, в мене оце відбиття від об'ємів, мені навпаки якось спокійніше. Типу, в моменті, так, ти більше об'єм заливаєш, тому що ти в свінгові тебе через більший стоп-лосс, ти менший об'єм юзаєш. Але, наприклад, мені реально страшно, це коли якісь монетки з маленьким ліквідністю, маленьким об'ємом. Я єдине, що боюся, якщо буде, чи буде оцей, знаєш, якщо по стопу виб'є, проскользь може бути, це реально що страшно. А решта це, зараз пам'ятаю, мене якась така монетка, там стоп мав бути 0,01, а став 0,05. І, ну, боляче стало, я там залився, нормально був. Тому супер. Тоді скажи, що було ключовим моментом? От тут є один чувак, навіть написав, як його, Денстро Педре, у трейдингу кілька місяців, пройшов навчання біку, поки що більше втрачаю. Чому, на твою думку, деякі люди поки що втрачають і будуть втрачати? Що буде, от, що потрібно людям таким, як оцей пан, в першу чергу робити, щоб покращувати свої результати? Ну, перше питання, яке я би цьому пану задав, це чи прописаний у тебе торговий алгоритм. Тому що якщо він не прописаний, його терміново потрібно прописати. І торговий алгоритм – це не тільки те, що ти торгуєш, і які передумови мають бути для того, щоб ти відкрив угоду.
А це ще й твоя психологія. Ти повинен розписати е, те, е, як би це сказати, Опиши. чек-ліст зробити емоційний. Е, тобто, на початку, перед самою сесією, ти задаєш собі питання: а від 1 до 10, наскільки емоційно я себе відчуваю? Ну, там, настільки-то, настільки-то. Другий момент. А, чи це такий ризик, який я готовий втратити? Тому що якщо ти заходиш в угоду і ти не готовий злити свій стоп, то великі шанси, що ти допустиш помилку. У тебе просто включається мозок ящерки. У нас два типи мозку є: там великий, типу примата, і є маленькі ящерки. І в тебе включається мозок ящерки, який відповідає за реакцію біжи або бийся. І все, що ти робиш, це починаєш лякатися, коли позиція йде не в твою сторону, ти починаєш боятися, що вона вкатить, якщо вона пішла в твою сторону, і через це ти все втрачаєш. Угу. Але основна причина, чому люди втрачають на початку, це відсутність ризик менеджменту. Тобто, давай так, я якраз записав, якраз ми зараз цього пана спитаємося, що він з цього вже встиг зробити, що не зробив, щоб, як то, він кинув камінь на наш город, це, типу, я пройшов навчання, але промахую. І я ще би від себе би додав, це правильне ведення Trade Make Money, тому що, або іншого сервісу статистики, тому що тільки після певної кількості трейдів, особливо там 300-500 трейдів, реально можна зрозуміти, які підходи, що виходить, що не виходить. Тому що я, наприклад, по свінг-трейдингу тільки в минулому році зміг нормально вивести реальні підходи, які працюють, і які точно не працюють. Тобто я взяв, є спеціальний сервіс, я вам зараз його покажу, ми сьогодні навіть по ньому будемо проходити, де можна записувати свої трейди, він їх записує автоматично, я вам зараз покажу. І ви можете додати картинки, ви можете робити описи, і в майбутньому ви можете аналізувати ваші трейди. І, наприклад, отак як ось тут трейд, ми потім поговоримо взагалі про цю систему, і ви потім можете побачити, що у вас працює, що не працює. Я з Владом повністю погоджуюсь і додаю ще оцю статистику. Її треба вести. 100%. Ти правий. Без статистики нікуди. І... Тому що Та-та-та. Якщо ти не аналізуєш свої помилки, то як ти будеш рости? Так і да. І я би ще це порівняв Денстро, якби ти написав своє ім'я, то було б з тобою цікавіше поспілкуватися. Я би це порівняв, якщо, друзі, хтось з вас колись займався любими бойовими мистецтвами, я би навіть проходження навчання порівняв з цим. Я згадую, як я коли поступив в університет на першому курсі, пішов на бокс. Тобто тренер показав на першому занятті, як правильно бити прямий удар. Тобто береш від плеча і б'єш, викручуєш руку. Ну, скільки потрібно було разів відпрацювати, скільки разів треба було отримати від тренера по животі, що не прикривав ребра, допоки воно дійшло. Ну, як ви думаєте, скільки місяців? Правильно, десь 3 місяці. 3 місяці базові удари відпрацьовували. Базові це є прямий, боковий і аперкот. 3 базових удари. І коли ви говорите, що ви пройшли якесь навчання, ну, тоді стоїть питання перше. Скільки взагалі трейдів ви зробили? Друге, Влад гарно пояснив по психології, я погоджуюсь, там 1000%. Передумови, хтось називає предпосилки. Причина моїх втрат у відсутності дієвої стратегії. Мене звати Денис. Денис, супер. Денис, дивись, ми з тобою будемо по цьому говорити, і дуже цікаво чути твій зворотній зв'язок, бо хочеться покращувати сервіси, продукти, щоб таких навіть питань людей не виникало, щоб вони розуміли, що треба робити. Він написав, що трейдер – це нове явище в психіатрії. Абсолютно згоден. Таке да. Тоді давайте, пане, знаєш, що будемо робити? Тоді давай зараз, друзі, коротенько познайомилися з Владом. Я думаю, що в майбутньому, коли він почне писати відео на Ютубі, ви про нього ще більше дізнаєтесь. Зараз задайте питання, які у вас виникли. Давай ще по чату пройдемось, там люди писали, ми не реагували.
Ага. Давай я перше задам питання, щоб люди зараз прописали, тому що ми зараз Давай. відповімо на всі питання і далі ми почнемо шукати торгові ситуації, чи зараз можна щось поторгувати. Ми проаналізуємо біткоін, ефір і ще якихось 2 монетки на ваш вибір, тільки 2, тобто 4 монетки максимум. І далі, якщо будуть торгові ситуації, будемо їх торгувати, якщо ні, то подивимося наші топові трейди. Тому зараз задавайте питання. І давай читати що люди пишуть. Паша, Влад красавчик. Влад красавчик. Дякую, Паш. Так. Так. Ну, Unifrom Ukraine зверху він пише, що немає чіткої стратегії, хоче розробити її. Зразу порада не відкладай на майбутнє, а що заважає тобі розробити її зараз? Напевно, у тебе вже є якісь знання, тобі просто їх потрібно зібрати до куби, от береш, відкриваєш документ Word і там розписуєш свою стратегію. Моя стратегія ось там пробиття рівня, пробиття косої, там відбиття від об'єму. І розписуєш мої передумови такі-то, мій ризик менеджмент такий-то, я розрізняю от такі позиції, я криюсь вон там. Ну, від 0 до 1 повністю все розписуєш. Так, пане. Я думаю, що тут ще питання його рівня, тому що в мене колись була схожа проблема. Я коли проходив навчання в однієї людини, дуже популярної в наших регіонах, і там так само дуже багато про алгоритм говориться, і дуже складно написати алгоритм того, що ти не розумієш. І насправді твій перший алгоритм, він не буде ідеальний, це я від себе добавлю. І ти його будеш постійно доробляти. Це, стався до цього як до процесу, що він не буде зупинятися, тому що кожен рік ти щось нове будеш вивчати. І особливо, якщо ти лишаєшся в цій сфері, і це робиш як професію. Наприклад, ти там подивишся 1 рік за стаканом бітка, за книгою заявок, і ти там знайдеш якусь закономірність, що від якогось об'єму ціна постійно відбивається. І тобто ти будеш апдейти такі робити. Тому просто бери і пиши, що я торгую, коли там, наприклад, ціна пробиває там рівень. І відторговуй. А ще краще візьми навчання, щоб тобі хтось показав. Ну, от, наприклад, в ідеалі взагалі тобі мають алгоритм давати на навчання, яке ти приходиш. Ми своїм учням даємо алгоритм на навчання, я і сам в свій час його отримав. Я скажу, що я і свій написав, але перші 4 місяці я зливав, тому що мій алгоритм був поганий. Тепер він набагато кращий, тепер він прибутковий, там всі кути зглажені, і він дає прибуток. Тарас Глянь Вовченко класно пише. Прокидався серед ночі від notification, що угода закрита з прибутком. Ну, нехай так буде завжди. Я колись сигнал колись торганув від Хамеда, може пам'ятаєш, там в нашому ком'юніті був. Пам'ятаєш, що це був BNB? Пам'ятаєш, що я переплутав стоп-лосс, поставив десь 0,1 чи 0,2%, а це був swing trade. І я просинаюсь на наступний день, я зробив 1 до 33. Я на $10 трейд відкрив, я заробив 330. Ти, пане, ну дай Боже, тобі, щоб так далі було. Мені так більше ніколи не щастило, і я думаю, не пощастить. Ну що, я покажу деякі трейди, там якби висидіти до кінця, то там би було б 1 до 30. Ну, але це чисто було на удачі. Тобто я не розумів, що я роблю. Так, сигнал якийсь, ще й переплутав стоп. Зазвичай ліквідації за таким йдуть. Давай по питаннях, як ви відбираєте монети, по яким критеріям. Ми зараз проговоримо це, коли ми закриємо питання, ми почнемо зараз шукати якісь ситуації, і він розкаже, Влад, як він це робить, я розкажу, як я це роблю. Там хтось пише, де приклад знайти. Ми покажемо приклад в другій частині стріму, тому дивись до кінця. Як часто ви торгуєте монети з великою волатильністю? Ти, пане, торгуєш великою волатильністю? Ну, в ігрі. На лістінгу от прям є величезна спокуса поторгувати монету, коли все на ринку стоїть, а вона ходить. Віддати там гроші ще не віддавав? Ні, я скажу чесно, що відбиття від сайзу непогано працює в таких ситуаціях. Але в основному я все-таки віддавав на монетках фрі.
Є монетки, от важливо розуміти, що є різниця між е, монетками там на лістінгу, от на них я роздаю. А є монетки, які. Пампляться, наприклад, на кульмінації зараз. Ну так, ти бачиш, що воно чуть-чуть відходить від бітка, і ти береш, відкриваєш її, і ти розумієш, що там з'являється об'єм, там вже є якийсь класний гравець. І ти просто починаєш ловити там імпульси на 5, на 7% і заробляти на цьому. Коли ринок мертвий, то тільки такі монети і торгує. Так, легіонер. Як навчитися вчасно виходити з угоди? В мене багато разів таке було, що міг був забрати 10-20%, я думав, що буде більше, а потім не вибивало по стопосу. Перше, закривайся частинами. Ніколи не старайся там висадити весь потенціал, тобто вистав собі відмітки, коли ти закриваєш угоду. Це перше, що ти маєш зробити. Друге, ти повинен розуміти по циклам, наприклад, коли, якщо зараз ведмежий ринок і ціна приблизно падає там 20-30%, далі йде відкат. Тобто вона входить в таких діапазонах. І надіється там зараз на падіння, там, наприклад, мінус 50, дуже нерозумно. І так само вона, якщо відростає там 50-100%. Я ще люблю використовувати об'єми, тобто коли ціна пампиться і вверху такий імпульс утворюється, і там великі об'єми. Це зазвичай теж кінець циклу. Тому всі ці фактори разом по чуть-чуть. Макс, співчуваю. Пише, що проснувся з ліквідацією. І таке буває. Що Юрій зверху писав, що відповідає, що розробляє алгоритм, але часто ризикуєш, перечікуєш, тому і ліквідація. Ну, от бачиш, ти вже і сам знаєш причину. Тут потрібно психологією розбиратись. Насправді психологія має більше значення, ніж твій алгоритм. Та да. Тут, пане, навіть можна під цим підставити дуже багато. Тобі, дивись, в яку сторону потрібно подивитись. Ну, перше, чи не може бути таке, що у тебе є позиція жертви? Я не кидаю зараз камінь в твій огород, просто часто так буває, що люди спеціально шукають підсвідомо способу себе нагнути для того, щоб їх пожаліли. Друге, це чи ти не ризикуєш занадто великою кількістю грошей, якої ти не можеш собі дозволити, або, наприклад, тобі прямо зараз потрібні гроші, і ти очікуєш, що ти їх заробиш трейдингом. Це теж мінусовий фактор. Для початку поглянь от в ці дві сторони і спробуй розібратись. Якщо ні того немає, то потрібно навпаки працювати зі своїм емоційним станом. Це взагалі окремий стрім, окремий майстер-клас, може колись проведу. Обов'язково проведеш і, друже, пам'ятай, має бути спокій всередині. Трейдинг, на жаль, така сфера, що він дає тобі результат тоді, коли в тебе добре все. Тобто він не дає результату, коли ти спішиш, коли ти робиш, тут дуже багато людського фактору. Типу, от я навіть покажу вчорашню ситуацію. Буквально одна помилка, і вже замість того, щоб заробити хорошу котлету, вибиває, далі інша помилка тягне іншу, поганий емоційний стан, і воно йде одне за одним. Тобто тут оце слово психологія, що Влад сказав, вона іноді важливіша. Вона, коли ти вивчаєш на правильному навчанні, коли ти вивчаєш техніку, роботу з рівнями, ліквідність, всю цю тему, то далі тебе ціле життя вже буде робота з твоєю психологією. Бо от в мене зараз стоїть питання підняття об'ємів, і все, що я впираюся, це в своє ставлення до грошей. Тобто якийсь об'єм мені дуже легко, наприклад, там ризик на трейд $100, окей, норм. Ну якщо там 500, 1000, це вже тоді очко жим-жим. А я маю товариша, з яким я торгую разом, я його притягну на стрім, ми якраз поговоримо про те, як підніматися в об'ємах, то в нього ризик на трейд штука. І ми ті самі трейди робимо. І що? Така сама людина. Тому пам'ятайте, що це є шлях, в кожному він свій, і ставтеся до нього дуже адекватно. Типу, будете фокусуватися на процес, буде все, будете тільки про гроші думати, залиєте під ноль. Так, давай, пане, тоді що? Давай тоді показуй екран. Зараз ми розберемо, якщо є якісь торгові ситуації, якщо тебе зараз які... Там ще питання написала Eclipse. Як замовити Binance карту, чи взагалі вона потрібна? Ти знаєш відповідь на це питання? Ні.
Я теж не знаю. Ну, Дивись, бачиш, ми обидва не користуємося. ми не саппорт Binance і типу. Та. І питання вже по темі, чи правильно торгувати по індикаторах? А яких? Давай ти відповіш. А давай питання, а тут же питання яких? А чи ви Ну, розумієте структуру того індикатора? Кажи, А пане. от уявімо, що ти не малюєш взагалі нічого по технічному аналізу, ні рівнів, ні наклонок, ти просто бачиш там емашка, сота, пробиваємо її, і ти відкриваєш там лонг чи шорт. Я сам в індикаторах не розбираюсь. От піде воно в твою сторону, якщо ти будеш чисто по індикаторах торгувати? Ну, я чув, що є люди, які заробляють на цій темі. Ну, давай Я так. чув навпаки, що більшість зливає, коли вони торгують суто по індикаторах. Ні, я кажу декілька людей, які декілька років вже торгують. Декілька, окей. Так, я маю маленький відсоток. Коротше, відповідь на твоє питання: більше шансу, що зільєш, якщо будеш торгувати чисто по індикатору, ніж заробиш. Я до цієї штуки, я можу взагалі про неї навіть цілий стрім провести. Друзі, я працював в Форекс-брокері в Retention Department. Я цих штук індикаторів. Так, тут матюкатися можна. Скажу чесно, то все хуйня. От від щирого серця, то така хуйня, що це навіть нема слів. І чому? Індикатори не дають вам реальних даних, тому що ціною рухають тільки покупці і продавці. От я зараз вам покажу, от ті, хто з вас вже дивляться за нами, от я зараз вам показую цю таку штуку, це називається книга заявок, DOM з англійської, і Footprint. Footprint – це є історія трейдів, це є біткоін, два ринки, це є спот і ф'ючі. І ось тут ми бачимо реальні трейди, реальні гроші, по яких люди заводять в ринок, тобто реальні трейди. Ціна рухається, тому що йде ось оця дисбаланс між покупцями і продавцями. Відповідно, будь-який індикатор, він запізнюється, тому що він запізнюється. Він показує те, що вже відбулося. Так, він показує те, що відбулося. Друге, по індикатору у вас ніколи не буде такої штуки, я вам зараз як покажу, що вам може дати DOM Footprint. Я зараз вам покажу один трейд. Це, певно, була, де ця пісня? Ну, ось цей трейд, друзі, якщо хтось з вас буде вивчати скальпінг, і, наприклад, з нами, то ось оцей трейд я вам рекомендую взагалі на стіну брати, видруковувати і в майбутньому вивчати. От подивіться, це трейд. Я, до речі, навіть ним ділився в безкоштовному каналі зі сигналами. Ми зараз ведемо безкоштовний канал зі сигналами, англомовний. Хто розуміє англійську, я думаю, в описі під відео має бути посилання. Зайдіть, дивіться. І подивіться, яка була ситуація. В книзі заявок біткоїна з'явився величезний об'єм, і я зайшов в угоду, і в мене стоп-лосс був 0,04%. От ви мені скажіть, який, блядь, вам індикатор дасть більшу точність? От який індикатор? Тобто індикатори вам не показують, що тут якісь люди купляють багато. Оце є справжній ринок, оце є його серцебиття. А коли люди вивчають якісь MACD, от я вам скажу чесно, для чого є ця штука? Щоби хом'яків затягувати Форекс-контори, які не виводять вас на міжбанк, щоб ви там промахували гроші і вони лишали їх в себе. Наприклад, є така контора, як Teletrade, майже всі Форекс-брокери вас не виводять на міжнародний ринок. Вони тримають вас всередині як букмекерська контора. Що це означає? Якщо ви там завели депозит 10 тисяч, ви його промахали, ті гроші лишилися всередині. Тобто вони, ті Форекс-контори, замість того, щоб заробити невеличку частину на комісіях, вони забирають всі ваші гроші. І тому вони зацікавлені давати вам всяку дич, щоб ви тільки були зайняті і відкривали, нажимали трейди. Тому що чим більше ви торгуєте, тим швидше ви злиєте. Все. Реальність ринку така, що якщо у вас немає доступу до реальних заявок, ви так як і граєте, от представте, ви граєте покер з якимись людьми, ви свої карти їм показуєте, вони ваші карти бачать, а ви їхніх ні. Вас роззують.
Ну, всі, хто з вас торгує, ну от ви ж самі це бачите, що не виходить у вас з індикаторами нічого. Нема в цьому математики. Коротше, я вже дуже емоційно стою в цьому плані, бо Тому що в тебе досвід є, тому що більшість людей приходять до тебе з тим, що вони по індикаторах торгують. Індикатори це ніби легкий шлях. Коли ти в чомусь такому важкому, як трейдинг, шукаєш легкий шлях, ну, друже, ти йдеш не по тій дорозі. тому, чисто як інсайдер з брокера кажу, ви повинні, друзі, розуміти, як працює ця інфраструктура і хто як заробляє. Тому що всі приходять на цей ринок заробити гроші. Ніхто вам їх просто так давати не буде. Тому не вірте такій штуці. Вивчайте те, що реально впливає на ціну. Я розумію, новачки, ви, наприклад, ще не знаєте, що таке там книга заявок, футпринт. Це окей. Вивчіть, що таке книга заявок. От ви вивчіть тільки. Тому що, коли ви порівняєте книгу заявок і де ви бачите лімітки, от я вам покажу навіть учора, щоб ми, знаєте, типу, не були такі голословні. От учора, дивіться, по BNB. Я вам зараз от показую. Типу, от по BNB хтось по ось цій ціні почав купляти велику кількість монеток. Хто це робить? Там 5 тисяч і 15. Тобто 20 тисяч в сумі. От ми зараз поділимо 20 тисяч, помножимо на ціну BNB, 266 доларів. Це є 5 мільйонів 320 тисяч доларів. Хтось по цьому рівні вирішив купити. Хто це? Ми не знаємо. Ну це є факт. І відповідно, якщо ця людина купить, вона ж може купити не тільки цією заявкою, вона може ще потім по чуть-чуть купляти. І такі люди потім можуть розганяти ціну. Як вони це роблять, ми не будемо цю деталь лізти. Це от треба ціле навчання по цьому проходити. І після цього, от подивіться, вони, на жаль, мене, звісно, тут вибили по стопу, ось отут, але подивіться, як далі ціна пішла від цього об'єму. У вас з ніяким індикатором не буде такої точності, як з стаканом і футпринтом. Дивись, друзі, якщо насолоджуєтесь, вам корисно, налупаште лайків, щоб YouTube взагалі нас в реки закинув. І обов'язково підписуйтесь, бо на каналі багато корисного матеріалу. В нас навіть є відео про що таке книга заявок Dom Footprint. Я вам щиро рекомендую зайти на самий канал. Дивіться, ось тут є самий канал. От BikoTrading. Якщо насолоджуєтесь, ви заходите сюди, і тут ви побачите цей по скальпінгу. Я дуже вам рекомендую подивитися ось цих 2 уроки. Тобто я тут показав одну стратегію скальпінгу і що таке книга заявок, стакан. Тому збережіть, подивіться. Давайте, пане Влад, тоді ви показуєте екран і будемо аналізувати. Будемо шукати якісь торгові ситуації. По бітку розкажеш, що ти думаєш, і по ефіру. І ще 2 інструменти від публіки. Так. Ну, почнемо з головного. Угу. Взагалі, біток тільки ефір чи повністю весь ринок? Ні, дивись, весь ринок не треба, тому що ми дуже багато часу на це піде. Ну, давай тоді біток, ефір, в вакуумі. Там біточок та ефірчик. Видалимо звідси все для того, щоб було комфортно видно. І що у нас є по бітку? закрий watchlist, щоб він не мішав, щоб очі не кидався. Ага. Пробили цю косу, від неї взагалі реакції немає, тому це вже пройдений етап. Малюємо наступну косу. Ось так. Виходить у нас, що є один дотик, другий дотик, тут є хибне пробиття. І зараз ми піджимаємося знову до цієї трендової. У нас є об'єм знизу, у нас є покупець, який зайшов тут. І поки що це дуже довга проторговка. Так, є приштовхуючий об'єм. Так. Все правильно. Ну, поки мені здається, що це лонгова ситуація. Чисто судячи. А візьми чуть більший таймфрейм, H4 відкрий. Давай спробуємо. Ще чуть більше, бо треба взагалі подивитися, бо біточок зараз в певному... На денці? Так, візьми ще більше відкрий, бо він в певному, бач, діапазоні цьому. І ми зараз якраз відретестили цей рівень важливий 18500. І
кинь цей профіль об'єму. Я тобі зараз скину від себе. Профіль об'єму закину. Я зрозумів, він у мене просто в закріплених немає, я не пам'ятаю, в якій він секції. Я зараз от тобі закину свій графік. Ти візьми його просто. Я тобі зараз, пане, в Discord кину. Давай. В Discord кину, ти собі можеш відкрити і кинути. Та, візьми. Він, бачиш, під ось цим профілем об'єму великим. І Ось, друзі, ми говоримо про ось цю частинку. Вона показує, на якій ціні відбувалась найбільша кількість покупок. Чим воно горизонтальніше більше, тим більше покупок було тут. Якщо зараз подивитись по цьому профілю об'єму, це класно, Юра, що ти скинув, бо важливий інструмент, я буду частіше його використовувати. Ми торгуємося зараз під об'ємом, який набирався ось тут. Прямо під ним. Так, він набирав. І зараз питання, знаєш, чому стоїть? Ось оце вони з прокол 19626, чи це є ложний такий пробиття, таке, знаєш, ну, ложне воно ж не буває тільки імпульсне, воно іноді буває ось таке довге і болюче. І, в принципі, якби було пробиття похилої, то я от, ну, погоджуюся, щоб, ну, з теорією, що ці ребята, які от набиралися, вони, типу, звозили нижче, щоб всіх лонгістів повибивати, бо, ну, зараз я знаю, вже багато ребят від профілю об'єму заходять в шорт, от на продовження. Ну, взагалі, от на глобально ти скинув цю картинку, і мені здається, що це просто ретест пробиття рівня. Але якщо ми дивимося більш локально, ну, ми ж скальперський трейд зараз будемо шукати на 5 хвилинці. Та. Ну, в шорт ситуації зараз не бачу. Ми в кінці своєї формації, більш локальна коса у нас є тут в якості підтримки. Тут у нас наторговується об'єм, ми бачимо, що він підвищений. Але для того, щоб точно знати, що ціна піде вниз, нам потрібно, щоб у нас було якесь хибне пробиття, тут з'явився хороший такий об'єм, хороша щоб палка засадили якось. когось. Так. Нам потрібно розуміти, Засаджено. за рахунок кого ми йдемо. Друзі, хто з вас взагалі розуміє концепт розуміти, за рахунок кого ми йдемо? Хто з вас взагалі розуміє, чому це дуже важливо? Або хто взагалі не розуміє, про що ми зараз говоримо, напишіть це, тому що те, що ми зараз говоримо, ми вже чуть-чуть серйозніші теми, які вже ближче до трейдингу відносяться. Угу. Ну, тобто, якщо щось не ясно, задавайте питання, тому що нам важливо прокачати вас. Так, я зараз... От по ефіру цікавіша ситуація. Ось це підтримка, ось це супротив. Паш, І бач, у нас об'єм от прямо вверху заколотий. І ось тут ми перебили цю вершину, зібрали стопи ще раз. Тобто у нас є за рахунок кого йти вниз. Але зараз ми над вівапом і тут підторговуємося. Ну, до шорта ще далеко. ну, відкрий чуть більше тайм. Я сигну, я навіть от по скальпінгу, це минуле з свінга, я завжди перший дивлюся на старший тайм. Давай тоді 4 години, те, що ти любиш. Тому що все рівно класно робити такі скальпи, які дають потім свінг. Типу зайшов зі скальперським стопом, а маєш свінговий трейд. В глобальному, я що тобі скажу по ефіру, ну чуть-чуть вище, щоб ми вниз бачили. Типу, його зараз бачу, вже в трикутник заганяють. І по низам є об'єми, і по верхам є об'єми. Це вже взагалі об'єми по ефіру сильно піднялися. Ти якщо днівку відкриєш, подивишся днівку, то об'єми проторговок, особливо на фьючах, на ефірі серйозно піднялися. Крайній раз, ну такі штуки були під час якихось ситуацій. А фьючі ще відкрив фьючерсний ринок, там ще більше об'єми.
Типу, зараз ну, взагалі цікава ситуація, тому що після такого великого падіння і об'єм, глянь, як Угу. подивись, який ріст об'єму. Тобто мені взагалі цікаво, як вони це розторгують. По ефіру складно, бо він посередині, бач, він посередині оцієї хвильки наверх. Він якраз від цього 906 і 2000, він зараз якраз посередині приблизно. Типу, я би тут тільки з скальпи шукав, бо для якогось серйозного лонга нам потрібно ну, ліквідаційні об'єми, наприклад. Я покажу ребятам чуть пізніше зараз. Аня Звіришина. Не зрозуміло взагалі. Я поняв. Давай я зараз людям поясню в декількох словах. Надіюсь, ви зрозумієте. Угу. Покерний стіл. Зараз покерний стіл з гравцями. Зараз вам, друзі, ось на цьому прикладі покерного стола поясню взагалі коротенько, як працює ринок. Покерний стіл з гравцями. Ти щось показуєш, так? Та. Ти просто відкрий трансляцію, бо мені не обов'язково тебе відключати, бо я можу так показувати поверху, знаєш. Давайте poker table with players. Друзі, ви повинні дивитися взагалі на трейдинг, все, що з цим зв'язано, як на ось цю картинку. Типу, ви коли у вас трейдинг завжди має асоціацію з цим. Чому? Тому що дивіться, як працює взагалі криптоіндустрія. Тут є, наприклад, індивідуальні трейдери, як ми. Ми називаємо їх індивідуальні трейдери, ІТ. Тут є криптобіржі. Тут є якісь інвестиційні фонди, тут якісь є банки, якісь консорціуми, тобто різні організації. Тут, наприклад, якісь айтішники, які хочуть створити, давайте айтішники АТ, які хочуть створити якийсь проект там, і щоб він класно працював. І всі ці люди приходять сюди за ось цей величезний світовий стіл з одним єдиним завданням. Яким? Ну, давайте зараз так. Ігра така невеличка вікторина. З яким? Ну, давайте поділіться. Я зроблю невеличку паузу і дам відповідь, щоб ви самі себе провірте. Тобто немає різниці, який це проект, чи це криптобіржа, чи це індивідуальні трейдера, чи це якісь розробники. Всі приходять сюди з однією штукою – заробити грошей. Все. Ну, якщо на ринку є, наприклад, там 1 мільярд, і гроші, вони ні звідки не діваються і нікуди не беруться. Це так, як вода в атмосфері. Вона просто циркулює. Якщо десь випарувалося, значить десь впаде дощ, і все рівно буде баланс, буде кровообіг. Так само тут воно працює. Щоб хтось заробив, ті гроші мають звідкись прийти. Тому в трейдингу ця штука так само дуже важлива. Чому? Тому що, от представте якийсь дядько, от, наприклад, на ось цій картинці, хтось ось отут купив 618,94, 700 біткоїнів. Щоб хтось купив, хтось йому має продати. Тобто завжди от є оця штука. І чому от ті, хто з вас довше в цій темі, завжди чули такий вислів, що більшість новачків втрачає, більшість, там 80% новачків, 90% новачків втрачає. Чому вони це роблять? Тому що ці гроші йдуть до людей, які мають досвід, які мають більше інформації. Більшість з вас навіть в житті не бачило книги заявок і футпринта. Тобто вони йдуть до тих людей, які мають переваги. І все. І так само в трейдингу. Наприклад, щоб якийсь дядько, от подивіться, наприклад, Goldman Sachs, один з найбільших інвестиційних банків в світі. В них, скільки в них в менеджменті? Бляха-муха. Більше трильйона, ні? Ну, дохера, да. От, наприклад, от є Goldman Sachs, от, друзі, подивіться, Total Assets, 1,5 трильйона доларів.
Такі ребята, ну не будуть вони бавитися там $100, $500. Тобто, щоб вони купили, наприклад, 1000 бітків, хтось їх має їм продати. Щоб ви розуміли, 1,5 трильйона – це бюджет України за 10-15 років. 1,5 трильйона хтось і має на таку суму продати. Відповідно, є дуже чіткий простий вислів, за рахунок кого буде рух. Тому що, щоб великі дядьки зайшли, їм потрібно, щоб хтось продав, щоб вони купили. Так само є на біржі можливість заробляти на падінні. Хто з вас взагалі знає, що таке шортові продажі? Хто з вас знає, що на біржі можна заробляти на падінні? Тому ринок до цього прив'язаний, ви це маєте знати, якщо ви хочете взагалі тут заробляти. Все, я вже бачу, люди відвалюються, вже не буду далі говорити, бо Вони трейдити хочуть. вони хочуть трейдити. Бери далі, тоді показуй екран і йдемо біток ефір. Покажи, чи є зараз, які тебе торгові плани відторгував? Та зараз подивимося. Просто ти хочеш на великих таймфреймах дивитись, мені як скальперу абсолютно не обов'язково на них щось розглядати. Я зрозумію, я чого про менші тайми показую, я хочу, я дивлюся завжди в комплексі, я ніколи не дивлюся скальп-трейд без відв'язки від старшого тайму. Типу, навіть якщо це там на меншому таймі класна картинка, все рівно я перший відкрию аж 1, аж 4. Та нічого проти немає, в принципі, то правильна тема. Просто ми по-різному тут до цього підходимо. Мені важливо головне з напрямом біткоїну вгадати і домінації. І тоді трейд буде плюсовий. Це я гарантую. Домінація виглядає, до речі, на пролиття. Тут її не рятує те, що ми перебили стопи ось тут. Ми не змогли пробити цю трендову. Зробили тут хибне пробиття. І тепер підтягуємося знову до низів. Так що я думаю, що у нас більші шанси є пролитися і зробити ще раз таку палку з таким об'ємом. Це взагалі, це що, це BTC дом, це домінація? Домінація. Угу. Ти звик, мабуть, домінації тої, що в відсотках. Так, я звик що в відсотках, тому я так дивлюся. А це фьючерси на домінацію. Ті, що в відсотки, ти не можеш побачити об'єм, а тут можеш. А тут ти навіть відторговують, нічого, навіть від домінації торгують люди. Угу. Домінація дуже дивно якось так падає. І домінація падає, і альта падає, все падає, бачиш? Якщо домінація падає, то альта виросте. Вернемося на або менше впаде. Або менше впаде, ти правий. Дивись, я би що би дивився, ти можеш зупинитися, я от людям покажу поверх твого екрану. Візьми тільки в нормальний масштаб. Я би, друзі, дивився яку штуку, от зараз, якщо навіть дивитися, наприклад, на ріст, то я би дивився, щоб спочатку би було, почекай, не рухай, якраз покажу, щоб була ось така от штука, і ось тут об'єм внизу. Це називається виніс. Тобто люди, які от купляють в цьому діапазоні, їхні стоп-лоси дуже часто якраз під ось оцим рівнем 19 тисяч. Типу ось сюди виніс з повишеним об'ємом, я тоді вже би розглядав угоду на ріст. До цього моменту я ще до сих пір вважаю, що біткоін в каналі вниз, і доки канал не проб'ється, я ще... Давай тоді глянемо на альту, побачимо ще як. Перше, я люблю дивитися зразу на скрінер, щоб побачити найперспективніші монети. От суші, здається, він горів зараз, бачиш, об'єми підвищились. А візьми по об'єму відсортуй, хоча біточок завжди буде мати більше. По трейдам краще. Там, де збільшились трейди, значить починається якийсь рух. Так і да. От сторч цікавий, прям дуже цікавий, можна прямо зараз пробиття рівня брати. Бери, відкривай, будемо дивитися зараз. Давай. Storch. Походу заколовий, бачиш, там може сайт. Та. Ось тут був. Стопи були за цим рівнем. Ось це вам приклад логіки. Ось тут, де вчать ставити стопи? Вчать ставити стопи за якийсь найближчий, за найближчу вершину або за найближчу низину. І от людина, маркетмейкер, той, хто керує ринком, побачив, що там стопи стоять, забрав їх.
І все. І тепер може спокійно розвертатися і йти в ту сторону, яку йому потрібно. Ну, я зараз відкрию так само, зараз хітмап відкрию Storch. На Future, чи там був сайз. Там, напевно, був сайз. Ні. Там дуже сильний об'єм вискочив. Я дивлюся, що тут в мене фільтр стоїть 80 тисяч, ну добре, 10 поставлю. Та ні, пане, там, ну, було там 10, 20, 30 тисяч доларів. Тобто, скоріш за все, це було по ринку, це все відбувалося. І, ну, просто хітмап не показує, якщо там от об'єм прям підстави, його зразу пробили. Він тоді А це ти спот дивишся чи фьюч? Фьюч. А, це спот. А, це на споті. А, на жаль, на фьючі тут нема. Зараз людям покажу, що це таке. Друзі, дивіться, є такий спеціальний сервіс, який ми використовуємо, він називається HitMap. Для чого? От навіть ти не виключай, я просто поверх просто покажу. Я просто чат почитаю. Так. От дивіться, от є такий спеціальний сервіс, який нам показує об'єми в книзі заявок. І його особливість в тому, що він показує об'єми по-іншому, ніж DOM. Тобто він показує об'єми, як довго вони стояли на якомусь рівні. І це називається heatmap. Англійське слово heat – це є гріти, map – карта. Так, як то? Дослівний переклад карта нагріття. Ну, давайте використовувати... Теплова карта. Так, теплова карта. Ще мій один товариш називається тепловізор. Я особисто це дуже часто використовую для торгівлі, тому що воно показує великі заявки. Бо я люблю торгувати саме від великих заявок. І навіть от вчора, коли я ділився трейдом в сигналах, то от там була ідея якраз відбиття від цього рівня тільки через те, що тут ось оцей великий об'єм проторгувався. І потім цей NIR дав, скільки він дав? Аж 10% десь виріс на сьогодні, навіть 15, походу. Тому штука класна, раджу користуватися. Я поки що по альті проходжу, шукаю, що нам цікаво можна відторгувати. Угу. SNX непогано виглядає, але, чесно, я боюсь його торгувати. Він дуже маніпулятивний. Він прям так часто виносить, що це жах. На ньому складно заробити. Для мене. Це називається жодний маркетмейкер не дає заробити. Угу. Ну, поки що я проходжусь по монетках, мені більше здається, що тут шорти мають бути. Ну, не спіши, бо батя всередині діапазону, і зараз по-любому в якусь сторону буде вихід цього діапазону. Ти зараз закінчиш, я ще по футпринту пройдуся, по біткоїну теж свою думку дам. Дивіться на цю маніпуляцію. Знову ж таки, от до цього моменту, де були стопи? Подумайте самі і дайте відповідь. Перший варіант. Вони були за цією вершиною, другий варіант вони були за цією вершиною, і третій варіант вони були за цією вершиною. 1, 2, 3, просто циферку. І потім скажу правильну відповідь. Поки що далі підемо. Угу. Друзі, поділіться, чи вам взагалі зараз цікаво те, що ми робимо, тому що ми зараз робимо? Ми шукаємо цікаві торгові ситуації, які би ми могли зараз поторгувати. Хтось з вас задавав питання, як ми відшукуємо торгові ситуації. Віддаю відповідь. У нас є список інструментів, які ми торгуємо, і отако прямо вручну ми шукаємо на графіку картинки правильні, це називається паттерни, щоби їх відторгувати. Також в мене є ще ось така штука, я вам покажу. В мене декілька екранів, і на одному екрані я основні інструменти, які я торгую, я просто слідкую за тепловими картами. Я зараз вам покажу скріншот. От дивіться. Тобто в мене є основні інструменти, і я слідкую чисто за тепловими картами. Бачите? Зараз ми зближимо. Я б дивлюся біткоін з Future Spot, Ethereum Future Spot, Cardano, BNB, цей DOT і ще декілька інструментів, які зараз цікаві, де є об'єми. Просто зараз нічого не цікаво, тут ефір стоїть. Тобто ці всі штуки, що ми зараз вам показуємо, це називається варіант пошуку торгових ситуацій.
Вони можуть бути різні. Нема тут такого питання, що хтось правильний, хтось неправильний. Іноді можна навіть, от я підписаний на деякі кілька каналів різних, я просто в них беру тираю ідеї. От скажу по-чесному, тираю, тому що ребята класні, вони зробили домашку, я дивлюся, перевірив, ага, ситуація класна, я її теж хочу торгувати, її беру. Тому ваша задача, коли ви торгуєте, ви створюєте собі торгову систему і її прописуєте. Це от прописуєте. Я відкриваю торгівлю, коли там така-то штука відбувається. Біткоін перебиває рівень, я тут ставлю стоп-лосс, take profit. Це називається торговий алгоритм. Тобто ви, коли його маєте, є декілька ситуацій, які ви будете торгувати. І в майбутньому ваша задача їх шукати серед тих інструментів, які ви торгуєте. Тому що в майбутньому ви будете, наприклад, виключати певні інструменти, не будете торгувати. Певні будете. Тому те, що ми зараз робимо, це якраз пошук серед тих інструментів, які Влад торгує, тієї ситуації, яку зараз можна би було торганути. Все. Блін, я тобі скажу, такого, щоб я засадив кудись, прям немає. Єдине, що мені подобається, це ефіріум Classic на шорт. А покажи. Але я ще не дивився його на денці. Давай лінійочку. А де тим об'єми ще проходили, цікаво. О, ти що. Ти глянь, який залили на хаях. Ага. Ну дивись, якщо після такого залиття будуть жати вниз, це вже... Візьми, віддали його, тому що він... Ефір Classic, його розігнали. Там яка штука? От починається в ефірі оцей перехід на Proof of Stake, і майнери втікають в ефір Classic, будуть його юзати, і чогось вони розігнали ціну. Питання, як вони її розігнали, чому вони розігнали, це вже інше. Ну цей памп стався якраз на цих новинах. 100%. Так що монетка, яку добре мати на споті. Ірина, що ви маєте на увазі? Цікаво, але по об'ємам мало зрозуміло, бо вчили дивитись по-іншому. Поясніть, будь ласка, хто саме вчив, що ви маєте на увазі дивитись по-іншому, бо об'єми тут ж залежить від того, які саме є об'єми в стакані. Є горизонтальні, вертикальні, є об'єми в футпринті. Тобто всі вони, на них треба дивитися під чуть різним кутом, але вони мають доповнювати одне одного, а не протилежно ставити. Насправді тема з об'ємом, вона неймовірно важлива, напевно, одна з найважливіших, які ти можеш дізнатися в технічному аналізі, але при цьому вона одна з найважчих, тому що правильно трактувати об'єм – це теж мистецтво. Ти просто бачиш на картинці, об'єми збільшились. І це вже тобі потрібно подумати, яка була логіка до цього, кого тут розводили, де обманювали, за ким зараз вигідніше піти маркетмейкеру. І вирішити, це об'єм на те, що маркетмейкер збирає собі позицію в лонг чи в шорт. Мені цікаво, який відсоток людей взагалі розуміє, про що ми зараз говоримо, а який відсоток не розуміє. Так. Мені теж цікаво, наскільки зрозуміло я пояснюю. Дивись, тоді давай підсумуємо. Ти зараз не бачиш ситуації, які ти би хотів би поторгувати, правильно я розумію? Я не бачу. Так, я не бачу. Давай так, щоб ми не мусолили. Давай я Ти тоді... бачиш? Ну, давай я зараз по бітку скажу свою ідею торговий план, і ми зараз від нього будемо щось дивитися. Давай. Так, друзі, дивіться, на рахунок біткоїна. Зараз я вам показую яку штуку. Це платформа, через яку я торгую. По біткоїну, що в нас взагалі відбувається? Давай я краще ще на TradingView відкрию. Там графіки трошки саме графіки краще звідси аналізувати. По біткоїну, чого ми взагалі дивимося перше на біткоін перед тим, як дивитися будь-які трейди? Перше, якщо ви подивитесь на біткоїни і альту, ви побачите, коли біткоін падає, майже більшість альти падає за ним. Біткоін росте, так само інша крипта росте. Це називається кореляція.
слово кореляція це є взаємозалежність чогось, якихось штук. І тому дуже важливо розуміти, що буде по бітку, бо якщо він буде рости, немає різниці, який паттерн на падіння, ну, все воно піде по пизді. Я надіюсь, ви з дітьми не слухаєте, бо я чуть матюкаюся. Це те, чого мені не вистачає в англомовному каналі, що іноді якогось матюка такого доброго дати. От би зараз в 9 годині включити стрім по трейдингу з дітьми. Ні, а зараз діти в Тіктоці ще більше знають, чим ми в дитинстві вчили. Що по бітку? Він зараз в загальному в ось у цьому широкому діапазоні, і він зараз ще йде в цьому каналі. Тобто, допоки він в цьому каналі, я даю припущення, що, скоріш за все, буде продовження, допоки не буде сигналу в протилежну сторону. Допоки нема сигналу в протилежну сторону, я думаю, що буде продовження вниз. І що буде продовження вниз. І зараз, що ми взагалі бачимо по біткоїну? Ми бачимо, перше, ось тут цей великий об'єм, який заліз прямо ось тут, в цьому діапазоні. Тобто хтось ось тут набрався за рахунок чиєїсь ліквідації. Тут маємо ось оцей об'єм. А ні, чи він на самому верху? Ні, це в самий хай дали. І тут дали ось тут, в ось цю свічку дали. Тобто об'єм у нас дуже в різнобой. Я вам зараз покажу декілька прикладів трейдів, коли як по об'єму взагалі можна вирахувати хорошу ситуацію. Тобто зараз по біткоїну є ось оцей паттерн на пробиття, але я його торгувати зараз не буду по одній простій причині. Об'єми зайшли тут і тут. Якби об'єми основні були тут, тут і тут, я би заходив зараз в пробиття. Тому що Пробиття вниз. Ні, я би наверх заходив, якби отут по низам би виносили, якби тут по низам виносили, то ну, це ж було адекватно б зайти зараз на пробиття наверх. І, типу, було б класно б зайти в пробиття. Но, якщо ми порахуємо всі предпосилки, що в нас є? У нас є глобальний тренд вниз, локальний тренд вниз, ціна всередині падаючого каналу, тобто вниз. Внизу є тільки один ліквідаційний об'єм, типу якогось такого величезного серії ліквідаційних об'ємів поки немає. Тому для мене от зараз заходити сюди в ріст поки ризиковано. Якщо відбудеться ось така штука, як ми її називаємо виніс в скальпінгу, якщо б, наприклад, от була ось така штука, ще зроблять перелов сюди, і тут появиться хороший знов десь такий самий об'єм, і тоді вже підіжмуть, тоді я залюбки би заходив би на пробиття цього каналу. Ну зараз ми маємо тільки от одну точку опори, і мені її не вистачає, щоб точно сказати, що біточок вже поміняв цикл. Я вам зараз, друзі, покажу. Я вам покажу зараз одну штуку. Рекомендую так само вам зробити. Зробіть собі канал в Телезі, закритий, де ви будете самі з собою ділитися класними ситуаціями. Я, наприклад, записую свої трейди і закидаю їх сюди, і просто на них дивлюся, і як то милуюся, тішуся. І так само є моменти по технічному аналізу, які я вам зараз хочу показати з практики, щоб ви краще зрозуміли. Так, давайте... Ні, не ця ситуація. Оце буде найжирніший приклад. Оце вам приклад того, як використовувати об'єми і чому вони взагалі чому вони важливі, і як їх в майбутньому використовувати. От дивіться. Це монетка GMT, вона помпанулася з 1 центу до $4.20. І подивіться, що відбувалося. По верхам величезні об'єми. Величезні об'єми по верхам. І коли ви після ось такого бачите далі піджаття в похилу, а бачите по низам, був хоч один об'єм по низам. Напевно, тільки ось оці. От тільки тут був об'єм по низам. Тобто, коли ви бачите ось таку штуку, що це означає? Що хтось затягує покупців, і далі не йде.
от знову пробиття похилої, от навіть от дивіться, от паттерни технічного аналізу, пробиття похилої, замість того, щоб рости, вкатали. Знову пробиття от похилої, вкатали. Розігнали ціну, знову на верхах роздали. Тобто, ось така штука, ми об'єми використовуємо, це саме в свінг-трейдингу. Взагалі є така підхід до торгівлі, називається VSA – Volume Spread Analysis, коли ми дивимося на об'єм і на рух ціни, і ми оцінюємо з цієї сторони. Мені взагалі ця теорія доволі подобається, цікава. Занадто погружаєшся. Та занадто, видно, бач, занадто сильно люблю цю тему. Є багато чого розказати, знаєш, і хочеться з деталями. Коротше, подивіться, скільки тут разів були об'єми. І чим більше ось таких разів, тим краще для трейду. Зараз по бітку в нас тільки один об'єм нормальний по низам, який відбувся ось отут, на цій свічці. І то, де він саме конкретно був зараз. Відкриємо менший тайм. І то він був не прям по низах ліквідацій. От, глянь, він ж навіть не був по цим низам. Він був от на цьому зливі. Тобто об'єм основний був тут, на цьому зливі. І нема ще достатньо підтверджень, щоб взяти, відкрити жирний лонг. Тобто мені потрібно ще таких декілька об'ємів, щоб вони підтвердили силу трейду. І все. Тому по бітку я от особисто що думаю? Таки він, скоріш за все, зробить ось оцей, сюди зайде. І якщо тут появиться великий об'єм в книзі заявок, я був би дуже радий відкрити угоду на продовження цього каналу вниз. Але тільки за умови великої заявки. Давайте я вам покажу приклад вже зі свого трейду, зі своїх трейдів, які я відкривав в минулому місяці. Я вам покажу приклад, що я маю на увазі з реального трейду. Влад, якщо в тебе якісь є ідеї, то ти їх по торговій ситуації, які ти бачиш, то ти їх закинь. Та я думаю, все-таки Ethereum Classic відторгувати. Він починає мені подобатися більше і більше. До речі, хотів дати відповідь Ярославу. Він єдиний, хто написав цифру. Ні, там вище є, глянь, от 3, 3, 2, там багато хто написав. Пробачте, люди, я якось забув просто в моменті. Перший мій стрім, сорі, відповідає. Правильна відповідь 3. 3 чому? Давай я тебе показую. Бери. Чекай, де той зум? О, є. Все, я показую тебе. Нагадую, були варіанти ось цей рівень, зібрали стопи за цим рівнем і зібрали стопи за цим рівнем. Насправді найбільша кількість стопів там, де рух розвернувся. Тобто найбільше стопів було ось тут. От за ними якраз сходили і дали ліквідацію. Тобто у когось забрали депозит на хорошу суму. Порівняйте ось цю палку в об'ємі разом з об'ємами, які були до цього або після цього. Ну, це справді аномально. Тобто ціна дала вгору на 3% і зразу вкатала назад. Тобто у нас є люди, які зайшли в пробиття цього рівня, у нас є стопи, які забрали ось тут, їх забрали, і потім вернулись одразу ж назад і вибили стопи тих, хто зайшов в пробиття цього рівня. І потім скатали ще вниз, ну, щоб точно. Тобто потрібно завжди думати про логіку і те, де сховані стопи інших людей. Тоді ви будете набагато краще розуміти, в яку сторону зараз буде направлений рух. І по тому, що я хочу зараз відторгувати, це Ethereum Classic, це шорт. Мені дуже подобається те, що в ньому є 1, 2, 3, і це рахує 4-й дотик. На 3-му дотику у нас був виніс. От забирали всяких скальперів, які заходять зі стопом в 1%, якраз цією палкою. І ми підійшли, зараз проторговуємося. Я заходжу з меншим стопом. А я з 1% весь час. Я весь час це помічаю. 1% весь час палка, яка виносить мене. І у нас падає об'єм. Це теж в плюс. Тобто у нас ціна, по ідеї, росте, а об'єм падає. Ті, хто по індикаторах торгували, знають, що це ведмежа дивергенція, правильно? Так що
Я дивлюся зараз по гарячій карті. От якщо б ще об'єм якийсь би впихнули зараз, то я би навіть теж би зайшов. Ну я теханаліз зараз, я перестав взагалі паттерни теханалізу без об'ємів відторговувати. Тому що я хочу хоча б, щоб в футпринті як мінімум був хтось. Ну, не обов'язково заявка стояла, хоча б, щоб в футпринті хтось був. Ну, є, є класна наклоночка зараз. Дивлюся на неї. Типу, будем за нею дивитися. Я так само собі додав на хітмап. Так. Я поки що відкриваю Tiger Trade. Хто не знає, Tiger Trade – це програма для скальпінгу. Тобто для того, щоб заходити в угоди з маленькими стопами, в швидкі угоди, тобі потрібна додаткова інформація. Таку інформацію ти отримаєш завдяки цьому терміналу, плюс ти можеш набагато швидше відкривати і закривати угоди. Пане Влад, скажи, от тут Володимир задає питання, це якраз цікаво твою думку почути. Чи може ціна рухатись незалежно від заявок в книзі, наприклад, просто ні з того, ні з цього ціна росте або падає? Окей, супер, поясню. Дивись, Вов, відкриємо Ethereum Classic. Зараз заберу дещо в настройках, щоб було краще видно. Оп. Ну і візьми максимум стакан, що ми бачимо, 17 тисяч. Візьми хоч ширина стакану 20 постав. Просто для пояснення цього вистачить. Тобто, дивись, є дві частини. Перша частина стакан, це стакан, тобто це ті заявки, які зараз є на монеті, це те, що відбувається з ліквідністю. У нас є тут 7 тисяч на 35,86, 12 тисяч на 36,18, 12 тисяч на 36,44 і так далі. Тобто це ті заявки, які зараз є виставлені там на шорт або на лонг. І у нас є ось ця частина. Ось ця частина – це лента. І в ленті відбуваються Стрічка. заявки по маркету. А хоча аж лента за лентою не моє. Український козаче, бої не відступай. Ні, я просто згадую, я думаю, що лента це російська. Ні, все, перепрошую, пане, давайте. Ні, то що, це українське. І ось тут хтось просто відкриває Binance, вибирає маркет заявка, вводить цифру, нажимає купити. І ця заявка прямо по ринку купляється, і вона б'ється об якусь ліквідність. Наприклад, якщо хтось по ринку, уявімо, зараз вирішить купити Ethereum Classic на, не знаю, на 100 тисяч. Ці заявки, які є зараз в стакані, вони не зможуть просто витримати цього тиску. Він з'їсть усі заявки, які є тут. І за рахунок цього і відбудеться памп на, не знаю, на 5%, навіть на більше. Тобто це те, про що ти говориш. А поки я пояснював, Ethereum Classic поїхав в шорт, як я і планував взяти. Так що хороша торгова ситуація була. Ти залився чи ні? Ні, він же пробив похилу. Ну я дивлюся, дивись, ти не відключай, я просто зверху тебе покажу. Я якраз зараз дивлюся так само по Ефір Класіку, дивлюся, от, що тут зараз наторговано. Тут є декілька рівнів, які от, цікаві наторговані по ф'ючах. Це ось оцей 36.10. Що тут ще наторговано у нас? Ще ось оцей рівень 36.50. Коротше, є діапазон, який цікавий наторгований. Ну я, на жаль, в Ефір Classic, я за його футпринтом довго не дивився. Я по бітку, знаєш, вже більш-менш відчуваю, про що йде мова. А що у нас на споті є? Чи є щось таке цікаве, від чого можна? Ну, якщо хтось зайшов, то першу частину вже зараз потрібно скинути, стоп перетягнути поближче. Ну і по цілям ми маємо забрати стопи, які є за цим рівнем. Ну, тільки от зараз заявка появилася. Бачите, друзі, от зараз з'явилася от заявка, ось отут. Бачите, заявки появляються. Якби отут би стояло хоча б з 1050, то ми могли б з вами зайти на угоду на падіння і поставити стоп-лосс вище цієї заявки. Тому що,
Тому що от просто заходити, оцей паттерн теханалізу, він типу є, я особисто, наприклад, не торгую тільки паттерни. Я дуже люблю. Ну, це не чистий паттерн, це є логіка, я її пояснював. Да. Ну, кожен паттерн має логіку за собою, типу, його можна пояснити. Насправді, кожен паттерн зі сторони логіки, бо вони колись працювали, коли ринок не був менш ефективним. Так, по біткоїну. Якщо хтось вийшов, то я раджу вам виходити. Це хибне пробиття, воно дало 0,8%, достатньо, щоб заробити. Ну і якщо ви зараз вийдете, то ви залишитесь плюсі. Коротше, друзі, от по біткоїну я вам зараз покажу, що я маю на увазі. Бачите, він зараз всередині цього діапазону. І ми чекаємо, щоб було або справжній вихід, або ще краще хибний вихід. Ось така херня. Тому що після неї класно торгувати. Я вам зараз покажу приклад, що ми конкретно будемо чекати по біткоїну. І вам він дасть зрозуміння для тих, хто торгує. Я вам зараз показую свої трейди. Я вам хочу показати 3 трейди, які я торгував в минулому місяці. Вони такі зі сторони самого теханалізу, вони такі доволі дуже хороші. І як приклади вам в майбутнє для тих, хто торгує, рекомендую їх брати. Це є перший приклад, це от шорт по біткоїну. Типу, це ситуація, про яку Влад говорить, пробиття похилої. Я люблю торгувати пробиття похилої, але є один момент. Я люблю його торгувати, коли є велика заявка. От, наприклад, подивіться по ось цьому трейду. Ми відкрили угоду по бітку на падіння. І перед тим, коли ми її відкрили, в книзі заявок була заявка на продажу біткоїна на 1800 монеток. Ви можете перемножити 1800 монеток на ціну 23 556, і ви зрозумієте, яка це взагалі була сума. Тобто давайте зараз з вами. Давайте, хто перший перемножить, я чи ви? Я. Ти? Скільки це було? 41 мільйон з половинкою. Так, от представте, хтось виставив заявку на продажу 42 мільйони доларів 400 тисяч. Ми не знаємо, хто це, нам не так важливо. Пам'ятайте про покерний стіл, як я вам пояснював. Тобто гравці можуть бути різні, в них свої задачі. Ну хтось це зробив. І коли у вас в цей вже момент є класна картинка технічного аналізу, і у вас є з двох сторін, ви маєте велику заявку, класну картинку, тобто у вас сильне співвідношення ризику до прибутку. Подивіться на цьому трейді. Коли я відкрив трейд, стоп-лосс був 0,19% від руху ціни. Ті, хто з вас торгує по індикаторах, ви ніколи не будете мати такого маленького стоп-лоссу. Ніколи. Пам'ятаєш, Влад, ти казав, що ти зайшов в монетку з топом 0,1? Угу. Ну, тільки ось в такій штуці десь такі стоп-лоси можуть бути, саме тільки від об'ємів торгівля. І тому я і кажу, що от чого я чекаю по біткоїну такої ситуації, тому що якщо там появиться великий об'єм, то там може бути похожий потенціал до того, що був тут. От подивіться, ми відкрили трейд з дуже маленьким стоп-лосом. Цей трейд, до речі, я ділився в нашому безкоштовному каналі зі сигналами. Ті, хто знає англійську, пам'ятайте, підпишіться, буде посилання внизу під відео. І ціна просто шикарно пішла. Дуже шикарно пішла. Оце навіть от картинка, яку я робив прямо в моменті відкриття трейду. От подивіться, оце картинка. І це вам, до речі, приклад, чому треба використовувати Trade Make Money, тому що ви будете бачити, ви можете додати. Ви будете бачити ось такі от ситуації, і ви зможете їх відторговувати. Подивіться, типу, от стояла велика заявка, ще одна заявка, і я тут свою лімітку поставив. Це прямо момент відкриття трейду. Зберігайте такі картинки на майбутнє. І подивіться, як далі біткоін упав. Типу, він впав, через декілька годин я закрив трейд, забрав своїх $210. І подивіться, як він на другий день. Ти ще, Влад, кажеш, знаєш, по свінгу, ти глянь, як по скальпінгу, які ситуації бувають. Ага. Зайшов по скальпінгу, забрав 1%, а потім воно ще впало ще на 10%. Тобто, друзі, якщо Я би... покажу це. У мене є такі приклади. Так, якби ось отут відсидіти звідси сюди, це би було б не 210, а 2010. 2010. При першочерговому ризику в $50.
Тобто порахуйте, яке тут співвідношення ризику до прибутку в такій ситуації. Тому підсумую по бітку. Моя ідея – це є виніс наверх. І якщо появляється великий об'єм в книзі заяву, так як я вам показав на прикладі, ми відкриваємо угоду на падіння, тому що є ще оцей канал вниз. І допоки не буде сигналу на ріст, я хочу працювати від продовження тренду. Так, я Влад тебе показую. Все, закриваю усе. Окей, з мене трейд. Та, з тебе трейд. Привіт, Артем. Так, Володимира, дякую. Приємно. Стрічка. Напевно, в різних регіонах України по-різному ця пісня співається. Та В моєму випадку це було лента за лентою. Та у нас теж лента за лентою. А тут стрічка. Напевно, десь стрічка. Та стрічка за стрічкою набою. Фу. А чи може ціна рухатись незалежно від заявок в книзі? Наприклад, ти вже відповідав. просто Ти вже відповідав. Це відповідав. Окей. Денс Торпедро може краще тоді торгувати без стопів. Якщо ти торгуєш без стопів, то Можна. ти сподіваєшся на удачу. А удача це не для ринку, це не для фінансового ринку. За тобою сходять і тебе заберуть 100%. Якщо є 1%, задумайся про це, є 1% шанс на те, що ціна піде не в твою сторону і тебе ліквідне. Ти 90 трейдів заробляєш, ти один раз зливаєш все. Все, кінець. А 99% шанс на успіх у тебе і так ніколи не буде. Тому завжди став стопи і ніколи їх не знімай. Ні один професійний трейдер не торгує без стопів. Тільки якщо в тебе немає пару трильйонів доларів. Він, напевно, ще достатньо не зливався, якщо задається. До речі, пане, тепер зараз, після цього ложняка, можна попробувати тепер заходити в лонг на перехай. Цікаво, чи туди дійдуть. Подивимося, чи... Як на мене, об'єм все одно недостатній. Тобто, я би більше не вкладався. Зараз ринок такий мертвий. Він зараз... 9 вечора це не той Розумієш, момент, він зараз коли в каналі, дивись, біточок зараз в каналі, Мгм. і по-любому буде вихід з цього каналу. Просто ми до сих пір не розуміємо, в яку сторону, бо нема достатніх предпосилок, що туди, що в одну, що в іншу. І по ефір класіку... Ні, цю ідею, що я сказав на падіння, забудь. Глянь. Я тобі зараз покажу. Ти просто порівняй, який об'єм вище проторгований, який нижче. Не при зараз ми торгувати вже точно нічого не будемо. Перший момент це те, що біток прямо посередині свого діапазону. Це дуже маленький потенціал для нього. Друге, це те, що монетки ходять слабко. 0,8-0,9 це на хліб з маслом заробив, але більше взагалі немає ніяких шансів. Ти мені в Discord скинув, так? Так, я тобі в Discord скинув. Просто ти порівняй футпринт виноса. Винес має бути і порівняй, що по верхам проторгувалося. Це 5-хвилинний футпринт. Бач, на виносі максимум було 19 тисяч на ціні. Виніс має бути реально великий, там має бути співвідношення об'єму велике, щоб від нього заходити зараз в лонг на перехай. Є така штука у трейдерів, не висасувати ситуацію з пальця. Я думаю, Юр, якщо ми зараз кудись зайдемо, то це буде висасування з пальця. Я знаю, я вже раз так на стрімі віддав $200 після того. Навіщо нам віддавати, коли можна дати цінність людям, показати там, які є ситуації, пояснити логіку, і може хтось з них щось навчиться і потім заробить на цьому. Або не віддасть. Тут дивись, Дениса питання, це вже більше до мене. Чому в стакані спота часто стоїть велика лімітка, яка рухається і зникає, потім знову з'являється? Денис, це називається спуфінг. Тобто якісь гравці спеціально ось цю штуку роблять, щоб налякати інших людей. Наприклад, представ ситуацію, ти стоїш, ти відкрив угоду на ріст, та як Влад показує, і в один момент появляється велика заявка на продажу. Ти можеш налякатися і закрити свій трейд. Тобто є частина великих гравців, які зацікавлені в цьому, і вони тому роблять таку штуку. Це називається блимати, і це називається спуфінг. Все. Тому я і використовую оцей хітмап, тому що ти там бачиш заявки, які реально довго стоять,
І тому що задача в скальпінгу торгувати від реальних заявок, які справжні, тому що це є справжні гроші. І якщо людина зайшла, вона по-любому потім ті гроші якось буде відторговувати, працювати з ними. А якщо це просто спуфер, то толку з нього. Давайте краще йдемо до Владової ситуації. Він зараз вам пояснить, як він брав пробиття похилої. Це, прям дуже класно. Це, напевно, це є найкращий трейд попереднього місяця, я ним дуже пишаюсь. Перше, що важливо розуміти перед тим, як я показую будь-який з цих трейдів, це те, що спочатку я подивився на біткоін, на домінацію і на інші поводирі, і зрозумів, що всі фактори в мою сторону. І тільки потім я подивився на монетку, знайшов сетап в ту сторону, яку мені треба, і відторгував його. Тут у нас є похила, яку ми брали на годинці. У нас є перший дотик, у нас є другий дотик, у нас є, в принципі, це можна третій дотик рахувати, і це четвертий дотик, і я вирішую заходити в лонг. Чим більше разів тестується якийсь рівень або похила, тим слабше вони стають, тим імовірніше, що буде пробиття. Ми заходимо на 5 хвилину, на 5 хвилинку, тому що саме там ми шукаємо точку для входу. Для того, щоб зрозуміти ситуацію якомога краще. Ми бачимо, що тут є локально у нас похила. Ось ця. Я трошки протупив і зайшов занадто пізно. Але я взяв її пробиття. Тут я пересидів мінус 0,8. Там чуть-чуть не діставало до мого стопа, але мені дуже пощастило. І ось тут у нас вже починають з'являтися величезні об'єми в стакані. Ось на цій свічці. І я розумію, що це воно. Це саме той трейд, який принесе мені хороший прибуток. Тут я закриваюсь на 1%, тут я закриваюсь на 2%. У мене залишилось тільки 1/3 від тої позиції, яка у мене була на самому початку. Це був перший імпульс, потім у нас ціна відкатилась трошки назад і дала ще один імпульс вгору. І на цьому імпульсі вгору я вже закрив другу частину. І мені здається, я ще тримав потім. Так, я потім пішов гуляти, чи то спати, зараз яка там година була. І 16. я просто закрив термінал, вирішив, що нехай воно йде в ту сторону, в яку йде. І потім наступного ранку я просинаюсь і бачу, що воно дійшло до важливого рівня, який можна побачити ось тут. І вирішив закрити позицію повністю. Це красиво. Тим більше біткоін уже був не в мою сторону. Це, пане, красиво. А якщо б я був генієм, то я би побачив, що у нас сформувалась трендова вниз, і що ми її проб'ємо після того, як заберемо стопи тут. І я би зайшов тепер в розворот і забрав би ще. Але має ж бути місце для покращення. Та-да. Пане, одну хвилинку, зараз хочу людям сказати дещо. Друзі, також ті, хто з вас взагалі вивчає трейдинг і хоче зробити це як професію, я запрошую вас до нашого клубу, де ми разом торгуємо з людьми онлайн, де ми ділимося нашими трейдами, сигналами, де є люди, які дають саппорт від нашої команди. Я зараз в чат скину посилання. Рекомендую вам, тобто ось тут в цій трансляції, ви відкриваєте ось цю трансляцію і нажимаєте ось це посилання, і у вас з'явиться ось така заявка в нашу групу. Коротенько покажу, що ви получите, і зараз ще покажемо декілька класних трейдів, я ще вам покажу. Перше, це є чат, в якому ми ділимося торговими ситуаціями, на яких ми разом торгуємо, заробляємо гроші. Наступне, оцей голосовий чат, це є місце, де ми проводимо живу торгівлю, навіть от сьогодні Влад проводив живу торгівлю, ми її проводимо 2 рази на тиждень. Для вас це можливість на практиці задати питання, прийти з вашими трейдами, прийти з вашими ситуаціями і разом заробляти. Також ми ділимося сигналами безкоштовними. Трейди, які ми беремо, ми ділимося з людьми, які є в нашому каналі, як англомовному, так і цьому. Тому навіть біткоін перед падінням, я давав людям рекомендацію, що біткоін, скоріш за все, буде пробивати ось оцей рівень. Перед тим я давав ще іншу сигнал на падіння біткоїна, коли він був по 20 300. Тобто багато інформації, ціла команда. Я сьогодні, до речі, сигнал був на ОПІ дав, теж закрили в профіт. Сигнал на ОПІ, тобто в нас є
сигнали, спілкування, допомога. Ті, хто з вас хоче зробити трейдинг як свою професію і почати заробляти з цього, для вас це буде ідеальне рішення. Я пам'ятаю, коли я був початківець, і у вас в більшості випадків є проблема, що ви не знаєте, що відбувається, по яких стратегіях торгувати, яких не торгувати. Вам потрібне, перше, це спілкування, я думаю, ви самі це знаєте. Друге, вам потрібні люди, які мають набагато більше досвіду і вам допоможуть. І це є це місце. Тому не шкодуйте, повірте, ви заробите в рази більше з нами, будучи в ком'юніті, чим ви самі будете торгувати. Більшість з вас самі знаєте, скільки позаливало, і представте, ви хоча б зекономили половину з тих грошей, скільки це вже в плюсі є. А представте, ви ще будете получати класні сигнали, які шикарно відпрацьовуються. Ви будете ділитися трейдами. Тобто, давайте, ті, хто прийняли рішення, беріть, заходьте, не соромтесь. І давай, Влад, я ще покажу. Від себе просто хочу сказати, Та-та. найбільша помилка, яку я зробив, це те, що я навчання придбав тоді, коли злив 6 тисяч, а не до того, як я їх злив. Але, вочевидь, потрібно було мені спочатку обпектись для того, щоб зрозуміти його справжню цінність. І що на удачі тобі в трейдингу не пощастить. На жаль, Ти маєш працювати сам. через рекламу більшість людей ставляться до трейдингу. Це типа якась така штука, де ти от на маня прийшов, щось поробив і заробив. Но чогось Мені 60 років, я пенсіонер і професійний трейдер. Ти професійний трейдер, так. Ну, Не чогось... намагаюся вражати ніяких пенсіонерів, але часто буває так, що я роблю основну роботу, а ввечері я трейдер. Да. І хочу довести до кінця людям сказати. Наприклад, стати юристом – це нормально. Піти 5 років попрацювати, вивчити, отримати диплом. Стати лікарем 6-7 років провчитися, попрацювати – це нормально. Стати професійним боксером, займатися, вчитися, тренуватися декілька років, пройти через обласні, регіональні, національні змагання, вийти на якісь змагання Європи, потім вийти на міжнародні, там шлях 5-10 років, це нормально. Но в трейдингу, заплатити 200 баксів за навчання, от жаба давить, блядь. То таке, це вже бачите, я трошки в деяких моментах, я, друзі, емоційно ставлюся, бо дуже близьких до цих штук. Ти правий. Це ж інвестиція в себе. Тобто тобі не потрібно буде весь час шукати якісь сигнали, тобі не потрібно буде весь час придумувати якісь ситуації. Ти будеш дивитись на графік, ти будеш розуміти, що з ним відбувається. Ти будеш розуміти деякі гравці, ти будеш розуміти, в яку сторону тобі потрібно відкрити позицію. Ким потрібно бути, щоб в себе гроші не вкласти? Я не говорю зараз конкретно купляйте щось у нас. Я говорю взагалі, купи книжку, подивись відео на Ютубі. У нас багато безплатних навчальних відео. От візьми і серйозно займись цим. Пропиши алгоритм, роби роботу над помилками. Інвестуй в себе, в свої знання, в своє вміння. Давай ті, кому це треба було донести, я думаю, вони після цього всього зрозуміли. Ті, кому не цінують, то не будемо робити з цього телемарафон. Давай я так само покажу ще один трейд цікавий людям. Так само стратегія, яку я використовую іншу. І ще від тебе один. І будемо. І ще люди. Так, ще паралельно ми відповімо на 5 питань. Тому зараз ті, хто будуть перші, тим на ті питання ми і відповімо. Так. Це ще одна торгова стратегія. Я торгую декілька торгових стратегій. Я в основному торгую, перше, це є відбиття від великої заявки, наступне це є пробиття великої заявки, і третя стратегія – це коли вже в футпринті велика заявка проторгована, я так само можу торгувати відбиття від цієї заявки, якщо є декілька підтверджень. І зараз, приклад вам трейду, дуже простий скальп по Cardano, що було, і оце вам ще, друзі, ще один приклад того, чому потрібно користуватися книгою заявок і футпринтом. Ви ні на якому індикаторі не побачите цього. От подивіться, хтось купив Cardano на суму 1 мільйон монеток, 2,7 мільйона монеток. Це є приблизно 3,7. Це майже 4 мільйона монеток.
приблизно $1,5 мільйона, десь так. Хто це зробив? Чого це зробив? Не знаємо. І це зроблено на споті. Дуже часто такі рівні в майбутньому стають рівнями супротивої підтримки. Тобто хтось з вас привик на графіку будувати рівні супротиву підтримки, але їх так само можна ще будувати в футпринті по великим заявкам. Тому що ви повинні розуміти просту логіку. Ця людина, яка купила ось отут ці монетки, от вона так само відкриває термінал, і коли ціна вертається сюди, вона бачить в терміналі, наприклад, там 0. І для цієї людини, якщо в неї багато грошей, вона може почати захищати свій трейд, якщо в неї цілі довгострокові. Тому взагалі ця штука, вона доволі цікава. І ось тут ми відкрили трейд, подивіться, фішка цього трейду, що тут стоп-лосс доволі маленький, 0,5%. Можна на русском. Да, можно, пошел нахуй. И тут 0,53. Скажи, тебе понятно вот на русском? Иди в жопу. Вот все, что я могу сказать на русском. Ось це 0,53. Так, я вже збився. Стоп-лосс в таких підходах взагалі, друзі, взагалі в підходах, коли ви торгуєте футпринт, особливо від великих заявок, чому я люблю це, і я взагалі в цьому настільки поглубляюся зараз, тому що у вас будуть завжди дуже коротенькі стоп-лоси. І якщо це ще є правильна технічна картинка, то потенціал завжди буде високий. І от подивіться, як зразу монетка реагує на цю велику заявку. От подивіться, прямо взагалі не відбувається ніякого вкату. Тобто вона зразу починає ріст від цієї заявки. Тому що? Артем, з тобою все в порядку? Ти, блядь, долбойоб чи що? Яке нахуй, блядь, все в порядку? Піди полікуйся, блядь. Тобі зараз дам номер Кульпарківську. Я на русском йому, блядь. Блядь, кацап єбаний. Якщо ти не розумієш, чому я тобі сказав це так і в такому тоні, значить ти дебіл. Я тобі нічого не поможе в цьому житті. Дивіться, друзі, від цього об'єму зразу був ось такий прямо красивий ріст, і ціна взагалі не відбивалася. І я вам, чого ось цю штуку показую, ось так я люблю показувати, тому що я дуже хочу, щоб ви в майбутньому використовували ті моменти, які реально працюють і будуть давати вам класні точки входу. От назад я відкрию ось цю штуку по Cardano. І от подивіться, ми ось тут відкрили, взагалі нема вкату. Тобто, коли об'єм справжній і він реально відторгований, настільки красиві реакції відбуваються, що от подивіться, як далі пішло. Тобто, тут я зробив єдину помилку, що я закрив трейд ось тут частину перед тим, як пішов спати. А далі, подивіться, вони дійшли повністю до тейка, і якби я не страдав херньою і сидів нормально, і закрив би трейд ось отут, то це є співвідношення ризику 1 до 6. Тобто при ризику $50 ви заробили 300. Це є, в цьому і є сила футпринта. Тому ще раз вам приклад і відповідь, чому варто використовувати ось таку штуку, а не індикатори, там RCI, MACD і тому подібне. Навіть вчорашня ситуація по BNB, якщо ви пам'ятаєте, вчора ті, хто в сигнали підписані, я давав трейд по BNB, і, на жаль, мене вибили по стопу, тут. Там плюс комісія, це десь мінус $70 вийшло. Але все рівно цей об'єм потім відпрацював. От подивіться, як цей об'єм, ось тут в цьому хітмап видно. Бачите? Видавили таких, як я. Видно, хтось спеціально видавлював. І подивіться, як потім ціна від цього об'єму пару разів відбивається і просто летить. Тобто, просто ви пам'ятаєте, що це є реальні гроші. Такі об'єми – це є реальні гроші. І ті люди, хто заходять там об'ємом декілька мільйонів, вони в майбутньому зазвичай захищають свої трейди. І тому дуже важливо вміти від них торгувати. І все. Тому ті, хто з вас, хто хоче вивчити такі підходи, вам до нас. Тому що ми якраз на цьому спеціалізуємося. І в україномовному сегменті людей кращих
це вам я щиро кажу, з розуміння ринку, кращих людей дуже тяжко знайти. Дуже тяжко. Агрес на нього? Давай я просто тоді покажу свій трейд. Тому що я знаю, що тебе зараз може понести. Со мной все в порядке, просто ни с чего с человека посылать, это ненормально. Я нормально написал, это неприемлемое поведение. Та ви, блядь, кацапи, ви, сука, всі, блядь, неприємливі, блядь. Ви, блядь, як істоти неприємливі. От, блядь, рве, блядь. От рве від вас, блядь. Мене дід в УПА воював, блядь. От ще, блядь, з дитинства вас ненавижу, блядь. Я ще вас ненавиджу ще до того, як це стало мейнстрімом. Хуй тобі буде, блядь, а не російська. Погнали далі? Да. Окей. Пам-парам-пам-пам-пам. Це був Ethereum Classic, до речі, на ньому ми взяли 10%. О, оце класна тема. Оце класно. Ну, але давай для варіації шорт покажу. То був лонг, це буде шорт. Шорт у нас був по опі, був цей шорт локальний. Трендово тут малювати не можна. Ну, гаразд, тоді показую це, тому що тут уже все намальовано. А ти не знаєш, чому так у Тайгері? Раніше ж можна було малювати тут. Це не штайгер, це ж трейд Мейкмані. Ти якщо Ну, відкриваєш, трейдер Мейкмані. ти якщо відкриваєш зі середини з кабінету, ти можеш, а у цих штуках, на жаль, ну щось не можна. Видно, А, не такий апдейт зробив. ну гаразд. Тоді дякую, Артему, що намалював мені це все. Друзі, в чаті на рахунок Артема Ковальова. Артем, для нас російська мова – це є символ агресії. Якщо ти цього не розумієш, то ну, що тобі пояснювати? Є два варіанти. Або ти зараз зупиняєш цю тему, тому що ти нашої думки не поміняєш, або ми тебе просто забанимо. Якщо хочеш бути тут, вчи українську. Колись на відео ми додаємо субтитри, тобто можеш на відео, які ми записуємо, там є субтитри російські, польські, українські, англійські. Можеш собі включити субтитри тієї мови, яку ти розумієш більше, і дивитися. Іншого не буде. Все. Окей. Парам-пам-пам. Тут я заходив в різними частинами, 3 об'єми. По-перше, яка була ситуація? Я бачу хорошу. Я подивився на біткоін, я подивився на домінацію. Бачив, що все виглядає в мою сторону, що все виглядає в лонг. Я знайшов монетку, яка мені підходить, яка мені подобається. Мені сподобався саме Chiliz, тому що, якщо ви подивитесь, то у нього є об'єми в самому низу. Ось тут. Раз. І Навіть цей проштовхуючий, він ж теж був по ну, відношенню- проштовхуючись, та, по суті, він теж знизу з'явився. Я вирішив, що тут є сильний покупець, вирішив за ним слідкувати, і на відкритті американської сесії 14:30, ну, дуже близько, відкрив угоду, коли побачив, що тут є проторговка. Відкрив на першому дотику, ну, піксить, тому що потрібно було почекати, поки ціна чуть проторгується, і після цього вже пішов рух. Тут у нас підвищувався об'єм, ось тут це видно, ну, складно, але видно. І у нас є перший імпульс згору, я закрив на відсотку, на 2%. Давайте зразу глянемо, скільки витягнув. Другий тейк, третій на 4% закрив. Ну і от на цьому імпульсі я закрився. Тоді я був дуже радий, тому що закрився прямо в саму вершину. Ух ти! І ціна потім дала вкат вниз. Ну, але потім, якщо віддалити і подивитись на глобальну картинку, що сталося, то радість пропадає. Ціна загалом дала 17%. Але немає причин сильно розчаровуватись, тому що все одно вийшов з прибутком. Знаєш, як тобі сказати? Друзі, оце ви, я думаю, більшість з вас цю штуку знає. Трейдера, вони завжди незадоволені люди. Завжди, блядь, пропустив ситуацію. Кисле обличчя. Забрав тільки 2%, пішло 17. Кисле обличчя. Залив не той об'єм, кисле обличчя. Вибили по стопу, кисле обличчя.
хто з вас взагалі оцю штуку відчував за собою? Навчіться дякувати за ті трейди, які ви взяли, і працювати на покращення. Тому що я за собою іноді замічав ту штуку, коли я був невдячний за те, що в мене є, що получалося, і адекватно получалося. І я такий, навіть цей трейд, що я вам показую по бітку, от ті, що я вам показую відбиття від сайзів, подивіться, кожен трейд, який я показую, коли ціна йшла в мою сторону, вона потім, гляньте, скільки ще йшла. Я взяв ось оце, а гляньте, скільки вона ще потім пішла. Тобто цих 266 могло бути не 266, а тут могло бути 1200 при ризику $60 початкових. Ну ж, класно, класно, але треба подякувати за це, тому що все рівно тут є співвідношення 1 до 5. Тут є моє співвідношення 1 до 5, і я дуже вдячний за це. Будьте вдячними. Є навіть така практика, про неї Тоні Робінс говорив, це в кінці дня, на початку дня вдякувати собі, вона має дуже важливе значення, тому що вона міняє ваш гормональний фон. Коли ви вдячні за те, що маєте, у вас гормон радості виділяється, і ви набагато приємніші. Тому трейдинг, чого от я на початку казав одну таку фразу важливу, він буде працювати в того, хто не зациклений на результаті. Тому що ось така штука, коли, пішло 17, це називається зацикленість на результаті. Ви хочете де моя десятка в місяць, я десятку хочу. Но, якщо ви не робите правильних дій, десятки не буде. Десятка буде тоді, коли зробите правильні дії на десятку. Так. Артем. Я від себе скажу зразу в захист цих людей, які не задоволені результатом, це те, що це обов'язковий компонент будь-якого успішного спортсмена. Всі спортсмени, вони ростуть, тому що вони ніколи не задоволені своїм теперішнім рівнем. Але, як сказав Юра, потрібно бути вдячним, тому що ти працював, ти отримав навик, ти цей навик реалізував і конвертував в прибуток. Подякуй собі. Друзі, дивіться, у нас в чаті є провокатор дебіл, тому що якщо людина не зрозуміла і попросила в неї закрити тему. Друге, якщо ти розумієш український і ти свідомо задаєш питання, чи можна перейти, це значить ти свідомо йдеш на провокацію. Ти свідомо розуміючи, що вас не люблять, це м'яко кажучи. Мені подобається, як Стерненко каже, наша русофобія недостатня, дуже недостатня. І ти просто дебіл, блядь, послухай. В Маріуполі загинуло 89 тисяч мирного населення. Через вас, долбойобів, що ви в своїй країні зробили такий срач. Чи ти персонально до цього дотичний чи ні, але ви несете загальну відповідальність, так як нацисти, от була така нацистська Німеччина, Третій рейх. Їх бомбили союзники. Дрезден розбомбили, Дюссельдорф розбомбили, всі інші міста розбомбили. Тобто всі люди, які там жили, несли відповідальність за своїх дебілів. Так само ви будете нести ще відповідальність за своїх дебілів десятки років. Тому ти не дивуйся, що в якійсь країні, окрім України, якщо ти скажеш, що ти русський, ти получиш поїбало. Все, я більше ще раз щось не допишеш, ми просто тебе далі блокуємо. Друзі, задайте, будь ласка, адекватні якісь питання по трейдингу. Ми взагалі з вами 2 години попрацювали, багато чого розказали. Я думаю, з Владом ви всі познайомилися. Влад буде тепер нашим автором. Він не тільки раніше він працював всередині з ком'юніті, вів стріми. Тепер він ще буде вести час від часу стріми і записувати відео на YouTube. Як ви замітили, він має чим поділитися. І вам обов'язково буде цікаво. Тому давайте останніх декілька питань і будемо фіналити. Пане, що ти ще би від себе додав? Взагалі якийсь висновок від цього стріму? Знаєш, це просто цікавий досвід. І мені би хотілося взагалі отримати зворотній зв'язок від людей. От у нас був на початку онлайн десь 60, зараз 40. Мені це подобається. Пане, і мені цікаво... Ну так, 2 години. Ясне діло, що люди змінюються, але мені цікаво, от ті, хто відсиділи взагалі від початку або від середини до кінця, вам було корисно?
Хтось Поділіться, будь ласка, в чаті, це важливо для мене. Дивись, хтось питається, чи ми нічого не торганем. Ну дивись, друже, я тобі пояснюю. Подивись, біткоін зараз в середині цього діапазону. От що ти хочеш відторгувати? Типу, буде по-любому вихід в якусь сторону цього діапазону. Типу, завжди йде вихід. Завжди. Но в яку сторону? Типу, в нас немає додаткових підтверджень виносів ні вниз, ні вверх. Паша питається, що краще рівень чи наклонка. Паша, краще те, біля чого є великий об'єм. Тому що рівень, що наклонка, якщо там є класні об'єми. Я по наклонкам, я люблю те, що я вам показав по щоденнику, коли є в цих, я люблю похилих, коли є великі проторговані об'єми. От, наприклад, та якось отут. Типу, я би взагалі їх, Паш, розділив би, тому що наклонки класні в тому випадку. Так. А ти оцінюєш чоловіка. Так. Отакі от похилі я люблю, коли є велике підтвердження по об'ємах. Бо решта вся штука, вона не настільки важна. А в рівнях, рівні дуже, коли там велика заявка, прямо на рівні, оце дуже важно. Тобто вони різні. Наклонки і рівні, вони чуть-чуть прорізні і все. Друзі, також нагадую ще раз, внизу в описі прикріплений посилання. Нагадую ще раз про приєднання до клубу, тому що... Зараз це посилання. Нагадую, чому вам варто приєднатися до клубу, чому вам це вигідно. Ви, перше, новачки проходять багато помилок. Ви в більшості в них, якщо ви будете слухати те, що Влад скаже, я скажу, ви їх уникнете. Далі, жива торгівля. Я скажу чесно, я коли починав 8 років тому, я би, певно, молився би на живу торгівлю. Я одному дядькові заплатив за індивідуальне навчання 20 тисяч євро. Ну ми, блядь, з ним не торгували вживу. Який дуже сильно розпіарений в наших широтах. Я не буду називати імен, як для реклами і антиреклами. Ну ми не торгували вживу. А тут ви торгуєте живу, ви бачите реальну підготовку, ви бачите торгові плани і тому подібне. Так, ми зараз не взяли трейду, бо в діапазоні нема що торгувати. Я пам'ятаю один стрім, найбільше трейдів за один стрім, в мене було 8 трейдів, 7 з них були take profit. Тому що бувають ситуації, коли от ситуація появляється за ситуацією. Буває так, що 2 дні треба сидіти без трейдів. Це так само вам приклад з психології. Нема чого лізти там, де нема що торгувати. Пане, тоді давай ще якісь питання виберемо. Іван, я бачив, друге питання задає, ми пропустили. І це зразу буде відповідь і для China Goodbye. Ці об'єми заявок на покупку і продаж, де можна дивитися, щоб інформація про них була достовірною? Дивись, є спеціальна програма. Я зараз скину посилання в чат. Називається Tiger Trade. От Юра її зараз скине в чат. У нас є на Ютубі відео по ній, як її настроїти, як на ній все дивитись. Там всі заявки, які ти там бачиш. Тобто вона все правильно відображає, що є в стакані. Тепер увага. Коли ти дивишся на стакан і ти бачиш заявки, це не означає, що вони всі правильні. Достовірна заявка чи ні, можна зрозуміти тільки коли ціна до неї дійде. Якщо її заберуть, то вона недостовірна, якщо вона залишиться, то достовірна. Це ти можеш зрозуміти тільки на досвіді або пройшовши навчання. Паша, що краще, рівень чи наклонка? Паша, краще те, з чого ти заробляєш більше грошей. Друзі, дякую, приємно, що оцінюєте цей стрім як цінний. То добре, що стоїть. Так, я бачу, заявки полишали. Дивіться, ті, хто хочуть чи на навчання, чи в клуб, лишайте заявки, тому що там все одно з вами будуть працювати ті заявки, і ви можете під час спілкування поговорити, що вам більше цікаво. Tiger, я про другий сайт, на якому ви дивилися. Поясніть, що ви маєте на увазі. Там, де я дивився карту цю хітмап, я зараз теж вам скину посилання, ви собі зможете так само її скачати, використати хітмап. My account. Так, де тут є? І зараз
надіслав. Друзі, там хтось пише на рахунок 2 торгівлів в тиждень. Ну, ми не будемо робити їх публічними, теж зрозумійте, що ми платимо всім зарплати, люди, які статті пишуть, відео монтують. Тому по-любому має бути комерційна сторона, і ті, хто з вас адекватні, ви, я надіюсь, ви це підтримуєте і поважаєте. І тому welcome для тих, хто бажає серйозніше працювати. Все, друзі, дуже раді вас були бачити. Щастя, здоров'я вам, многі літа і побільше трейдів з жирними потенціалами. Так, все, буде фінал. Удачі всім! Класних трейдів, пам'ятайте про ризик менеджмент, і найкращий спосіб розвинутися в трейдингу – це розвинути те, що у вас в голові. Все, і на цій позитивній ноті фінал. О, пане, ну ми з тобою.